Добрий вечір. Головною подією цього тижня для мене особисто була презентація книжки Івана Дзюби про Ліну Костенко, яка вміщає також інтерв'ю Оксани Пахльовської, доньки Ліною Костенко, з Ліною Васильівною. Це була дуже цікава презентація в мистецькому арсеналі, яка зібрала величезне коло шанувальників творчості Ліни Васильівни, величезну кількість людей, які шанують все, що робив і продовжує робити Іван Дзюба, українських інтелектуалів, української молоді. І хотілося б, звичайно, говорити про це. Взагалі, ми планували спочатку зробити цю програму, як завжди, коли після от чергового четверга, який минув, плануємо тиждень наступний, завжди плануємо якось зробити більше розмов про мистецтво, про культуру, про справи вічні, які, як це не дивно, сьогодні є найактуальнішими, може, ніж будь-коли. Але виходить завжди інакше, тому що коли ми вже програму починаємо готувати, щось таке стається в нашому суспільстві, і, на жаль, чим ближче до виборів, або просто чим довше ми живемо при цій владі, я навіть не знаю, як це пояснити краще, але стається все більше і більше, коли нам потрібно говорити про справи соціальні і справи суспільні. І сьогодні в нашій програмі ми багато говоритимемо про соціальні і суспільні справи. Звичайно, перш за все говоритимемо про ситуацію довкола Андріївського узвозу, довкола декількох знесених будинків на цьому узвозі. І нашими гостями буде громадський активіст, засновник бюро журналістських розслідувань «Свідомо» Єгор Собєлєв і Дмитро Шльонський, засновник і директор музею «Однієї вулиці». Що насправді відбулося на Андріївському узвозі, і чому людей, громадян, дуже різних людей, так ця ситуація стурбувала. Ну, мене теж, я теж був на цій акції протесту, намагався там телефоном щось зняти, ми покажемо це відео, покажемо багато іншого відео і поговоримо про те, що взагалі відбувається з Києвом, що відбувається з Україною, що відбувається з тим середовищем, у якому ми виросли, у якому виросли покоління попереднє, яке змінюється не лише протягом останніх років, а протягом взагалом всіх 20 років незалежності до невпізнаності, перетворюючись на якогось зовсім неєвропейського монстра. Крім того, зі Станіславом Ричинським, засновником інтернет-видання ОРД, ми будемо говорити про те, в чому звинувачував Турчинова і його безпосередньо заступник генерального прокурора Рінат Кузьмін. А ми пам'ятаємо в одній з телепрограм на іншому каналі наприкінці минулого тижня Рінат Кузьмін говорив про те, що проти вже теперішнього лідера фактично Батьківщини, який є на волі, оскільки Юлія Тимошенко ув'язнена, є серйозні звинувачення, проводиться перевірка в тому, що він незаконно журналісту видав квартиру. Так от, як це не дивно, коли я почав читати ці матеріали, то цим журналістом виявився мій хороший знайомий, людина, з якою я вчився свого часу на першому курсі філологічного факультету Київського університету, Станіслав Ричинський. Ми запросили його, щоб запитати його, що це за квартира, що він за журналіст, що він робив в СБУ, ну і загалом поговорити про те, що відбувається в наших правоохоронних органах. З Богданом Батрухом, з яким ми теж не планували говорити, будемо говорити про обмеження україномовного дубляжу, оскільки Богдан Батрух іноземець українського походження, який створив в Києві першу мережу нових сучасних кінотеатрів «Кінопалац», вперше був ініціатором дублювання фільмів українською мовою, зараз страждає від численних перевірок, і сьогодні ціла низка громадських акцій була на захист українського дубляжу. Про це ми будемо говорити з Богданом Батрухом. Згадаємо трошки історію. В нашій програмі будуть Анатолій Гадамаха, художник-монументаліст, лауреат державної премії і режисер і оператор Петро Олар, які роблять зараз фільм і хочуть розказати про Чернівецьку трагедію. Це одна з українських трагедій, про яких ми знаємо дуже мало. В 41-му році, 1 квітня 41-го року, тисячі українців і румун, які в той час проживали на території України, піддавшись оманливій пропаганді чи то провокації, захотіли жити в Румунії. В той час там вже стояли радянські війська, вони пішли до кордону, і тисячі людей були розстріляні з кулеметів недалеко від села Біла Криниця. Це є маловідома сторінка в українській історії. Про те, що насправді там відбувалося, розкажуть наші гості. І закінчимо ми інтерв'ю нашого польського колеги з Богомілою Бердаховською, істориком і публіцистом. Мартін Войсиховський поговорить з нею про книжку Івана Лисяка Рудницького «Між історією та політикою», яка видана в Польщі. Отакою буде ця сьогоднішня програма. Хотілося б, як я вже казав, щоб більше було мистецтва, культури, але я думаю, що в усіх темах, яких ми про які ми будемо говорити, якраз ця ниточка розмови про культуру буде лунати. А оскільки лунає тут не лише ниточка розмови про культуру, а й про фіскальні органи, то зараз змушений пожалітися вам і сам.
Ми довго намагалися якимось чином відстоювати наше право на мовлення. Нас незаконно позбавили частот. Було досить багато різних тисків на наш канал. Після цієї частотної відомої історії ми намагалися мовчати. Потім був незаконний конкурс з нашої точки зору. Ми знаходимося в судах по цьому конкурсу на цифрове телебачення, протягом якого українська влада і невідомі власники, оскільки прозорості медіа-власності в нас немає, хочуть фактично монополізувати український телерадіопростір. Про це ми намагалися не говорити в своїх програмах, інформуючи вас про, може, і важливіші речі. Але от зараз вже змушені звернутися до вас за певною допомогою, тому що прийшла до нас чергова, в нас зараз працює податкова перевірка. Декілька місяців назад в нас закінчилась попередня податкова перевірка, зараз працює ще одна, і от починає працювати ще одна податкова перевірка, причому позапланова податкова перевірка. Чому прийшли ці люди, нам невідомо. Вони принесли листа, в якому сказано, що прийшли вони, оскільки в Печерському райвідділі міліції, не податкової, а звичайної міліції, порушена якась кримінальна справа, у зв'язку з якою вони знову вже втретє прийшли перевіряти в нас позапланово ті періоди, які ми вже, перевірку з яких ми вже проходили, де є акти, і можна просто підняти ці документи. Як це відбувалося і що саме відбувалося, в короткій розповіді Артема Шевченка. Із позаплановою виїзною перевіркою податківці Солом'янського району столиці Дмитро Рибак та Сергій Малько прийшли на телеканал ТВАЙ тому, що отримали постанову слідчого Печерського райвідділу МВС капітана міліції Забуги по кримінальній справі номер 76-00-323. Але що це за кримінальна справа по факту? Чи у відношенні когось? По якій статті? І яке взагалі відношення до неї має канал ТВАЙ, не знають ані наші менеджери, ані самі податківці. Чи, можливо, лише удають, що не знають. Що це за кримінальна справа? Як вона пов'язана в Печерському РУГУ з питанням дотримання вимог податкового законодавства? Особисто ми такою інформацією не володіємо. Як і що пов'язують між собою правоохоронні органи? У наказі, який пред'явили податківці, мова йде про перевірку сплати ПДВ та податку на прибуток компанією «Телерадіосвіт», тобто каналом ТВАЙ, за 2008, 2009 та майже увесь 2010 роки. І перевірити це треба у рекордний термін – за 5 днів. Це у той самий час, коли за цей період ТВАЙ вже перевіряли. Одна перевірка, друга перевірка. Причому за той період, який був перевірений планово, тобто досконало по всіх питаннях, зловживання правами державного органу влади. Тобто формально все виконано, але виходить зловживання і тиск на когось, тут в даному випадку на телеканал ТВА, у вигляді одноразової перевірки зразу, одночасного проведення двох перевірок. Тоді в даному випадку це вже ніяк не нашого органу зловживання, правильно? Справді, формально податківці повинні проводити перевірки за постановою слідчого, який розслідує кримінальну справу. Але що це за справа? І чому слідчий Печерського райвідділу МВС, капітан міліції Забуга, переконаний, що треба позапланово, напередодні виборів, перевіряти за той самий період уже двічі перевірений незалежний телеканал? ТВАЙ обов'язково буде розслідувати цю історію, оскільки вважає активізацію податківців прямим і відвертим тиском на незалежні медіа. Отже, що відбувається насправді? Це може відбутися з кожним з вас. Тому я хочу це пояснити. Значить, введений в дію новий податковий кодекс, проти якого протестували підприємці. Якщо раніше кількість перевірок була обмежена, то зараз вона не обмежена. Тобто, податкова інспекція може наслати до вас одночасно хоч 10 перевіряючих, які можуть сидіти в вашому офісі, блокувати повністю вашу роботу. І нібито податковий кодекс їм цього не забороняє. Але є інший закон. І такі дії, безумовно, називаються тим, що сказав от наш виконавчий директор в цьому сюжеті, зловживанням владою. Тому що ніщо інше, як блокування роботи незалежного каналу, такі дії податкової назвати не можна. Я зараз хочу офіційно звернутися, по-перше, до міністра внутрішніх справ, про якого говорять, що він людина достатньо професійна. На якій підставі, ми так і не знаємо, слідчий Печерського районного відділу міліції звертається до податкової інспекції з проханням нас перевірити, хоча міг би взяти результати вже проведених перевірок за той самий час. У нас просто фізично немає де посадити цих податківців, які вже і зараз працюють в нашій телевізійній компанії. Тому я ще раз хочу звернутися за допомогою і за увагою до цієї ситуації до міністра внутрішніх справ. Чекаю на реакцію міністра внутрішніх справ, чекаю на реакцію начальника головного управління МВС в місті Києві. Звертаюся за допомогою до пана Юрія Стеця. В нас сьогодні тут була Олена Бондаренко,
Бондаренко, народний депутат від партії регіонів, і Олесь Доній. І обидвом з них ми дали наші звернення, попросили написати депутатське звернення. Просимо розглянути цю ситуацію на комітеті з питань захисту свободи слова, оскільки, якщо ми зараз не зупинимо це зловживання владою, яке ми бачимо в нас, звичайно, я розумію, що люди хочуть натиснути на нас безпосередньо перед виборами. Хоча так само все, що ми робимо для податкової, як і для суспільства, є максимально прозорим. Тому що яким чином ми фінансуємося? Ми отримуємо кредит від нашого власника, який покриває наші витрати, і значну частину з коштів, які ми отримуємо від прямої реклами, яку ви бачите в ефірі. Ну, ми, звичайно, теж вдячні вам, тому що, окрім прямої реклами, оскільки в нас все одно існує цей дефіцит бюджету, нам допомагає багато людей. Ось в мене є список людей, які нам допомогли. Люди просто перераховують гроші по 200 гривень, по 100 гривень, по 30, по 50. Список цих людей в нас є. Я всім вам, звичайно, вдячний. Не знаю, оголошувати його чи ні, оскільки всім дякую, але знаю, що просто хочете ви цього. І так само я дякую всім, хто бере участь в нашому інтернет-опитуванні і в смс-опитуванні. Зараз я вже проанонсував гостей, ви можете готувати до них запитання. Наша адреса у Фейсбуці телепрограми «Вечір з Миколою Княжицьким». Будь ласка, ми очікуємо на ваші запитання і очікуємо відповіді через смс на те запитання, яке ми вам поставили ще на початку минулого тижня. Ось це запитання ви зараз бачите на екрані. Яку мову ви вважаєте рідною? До мене телефонувало досить багато людей з тим, що саме в радянські часи, коли ми всі вчилися, я вчився в українській школі, в нас були підручники з української мови. В той час, як у моїх дітей, які вчилися зі мною поруч, моїх сусідів, які вчилися в російських школах, підручники називалися «Родна річ». Тому дуже часто люди вважають, що українська не може бути рідною, або що використання терміну «рідна мова» використовується противниками української мови, або прихильниками двомовності, або введення в російської мови як другої державної в наше законодавство. Зовсім не з цією метою ми ставили це запитання, а з тією метою, щоб зрозуміти, яким чином ми спілкуємося між собою. Ось результати цього опитування, яке ми зараз вам покажемо на екрані. Зараз ми чекаємо режисера, я думаю, покажуть. Зараз ось ви бачите результати. Мені їх не дуже добре видно на маленьких моніторах в нашій тимчасовій студії, але 73% глядачів спілкуються російською, як я бачу, українською мовою, 14% російською і 12% і російською, і українською. Ще невеликий відсоток наших глядачів вважає рідною інші мови тих націй, народностей, які проживають на нашій території. Тому, звичайно, інтереси тих 70% безумовно повинні бути враховані, як і інтереси 30% людей, які спілкуються російською мовою або російською і українською мовою. Про це ми говоримо, ми вдячні вам за відповідь. Я думаю, що ця відповідь характерна, оскільки, ну, принаймні в порівнянні з іншими країнами, кількість людей, які вважають рідною українську мову, в нас, мабуть, не менше, аніж кількість поляків, які рідною вважають польську, або французів, які рідною вважають французьку, особливо зараз, в період багатокультурності. Ми закликаємо вас брати участь далі в цьому голосуванні, нам дуже цікаво буде підбити підсумки наприкінці нашої програми. Тому що, перераховуючи ці 5 гривень, які ви перераховуєте через СМС, ви допомагаєте нам вижити і інформувати вас про те, що відбувається в нашій країні, оскільки живемо ми з вами спільним життям. Про це наше дивне спільне життя ми продовжуємо говорити зараз. І дивимося спочатку короткий сюжет про те, що відбувалося на Андріївському звозі. Частину відео ми взяли з інтернету, частину я на мобільний телефон знімав. От як все це відбувалося. Как дела, нормально? Кое-как. А что такое? Наша служба и опасна, и трудна. Какая служба? Молодец, хорошо, накачанный. Иди сюда, пожалуйста. Или сюда, или туда. Спокойно, значит, что сигареты? Да я смотрю, классные, смотрите, крепкие. Это сигареты есть? А, нет. У него есть. У меня раздался сигарет на свою голову, теперь не курит. Гражданский человек, дай закурить. Гражданин Украины не курит. Не курит, посмотри. Да, но, к сожалению, не туда пошел служить. Еще раз, залишаем вас. Да. Почему они дорогу перекрывают? Объясните, почему они дорогу перекрывают?
вызывает? Ты майор? Покажите ваши документы. Ага, сейчас ты уберешь. Покажите документы. Я же покажу. Покажите ваши документы. И скажите, пожалуйста, на каком основании тут находятся эти люди? Бачите, вот мои документы, будь ласка. Кто эти люди? Арештуйте их. Чому вони заважають? Одну секундочку. Чому вони заважають мирної акції, про яку було подано заявку? Це порушення прав. На акцію подано заявку. Арештуйте цих людей. Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Героям слава! Смерть ворога! Смерть ворога! Банду гей! Банду гей! Банду гей! Банду гей! Банду гей! Банду гей! Говорит, Зорин сегодня прилетел. От поки ми готувалися до наступної розмови, нам принесли благодатний вогонь з Володимирського собору. Ми напередодні Великодня, тому, думаю, якраз оці останні пасхальні дні, чистий четвер, якраз для того і є, і послані нам Всевишнім, для того, щоб говорити правду, бути чесними і очищатися внутрішньо, очищаючи інших. Правда чи ні? В нас в гостях Дмитро Шльонський, засновник та директор музею «Однієї вулиці», Єгор Соболєв, засновник бюро журналістських розслідувань «Свідомо». Дякую вам за те, що ви прийшли. Ми вас запросили, звичайно, для того, щоб поговорити про Андріївський узвіз. Що насправді там відбулося? Ну, те, що ми всі знали, що компанія, яка входить в холдинг СКМ, який належить Ренату Ахметову, в той час, коли перекрили Андріївський узвіз, нібито для ремонту проїжджої частини, знесла декілька будинків, киян це збентежило. Що насправді знесли, ми до кінця не знаємо, оскільки Андріївський узвіз фактично перекритий. От, ну, зараз це відомо, ви ж там поруч працюєте кожного дня, то ви точно знаєте кожен будинок. Що там знесли, розкажіть. Значить, на сьогодні Еста Холдинг знесла кілька домів, а іменно 4 дома, які были построены в 1988-89 годах для швейной фабрики «Юность». В те годы как раз мы начинали свою деятельность, тогда еще молодежный неформальный клуб, который впервые открыл двери дома Булгакова для широкой общественности, поэтому это было как раз напротив нас. И хочу сказать, что еще тогда возникали уже протестные явления, что фабрика там не должна была быть. Она находилась на улице Фроловской, то есть ниже, естественно, а на Андреевской, на Андреевском спуске и на перпендикулярной улице Черная грязь, которая как бы не сохранила свое название, но тем не менее очень многие сейчас это опять повторяют, и, возможно, когда-то и произойдет возрождение этого названия, фабрика построила несколько домов. Тогда тоже ходили различные разговоры. В свое время глава Подольского района Иван Салий, который позже был мэром Киева, рассказывал, что фабрика должна была быть намного выше, и тогда как бы вот волей подольского руководства несколько этажей были снесены, то есть не снесены, а как бы ликвидированы в ходе подготовки проекта, и фабрика построила то, что вот было до позавчерашнего дня. В принципе, это были стилизованные дома, как бы не совсем характерные для Андреевского спуска, но в какой-то момент, прошло каких-то там 12-13 лет, естественно, все привыкли к этой застройке, к этому повороту, который вот существовал. И в какой-то мере, в общем-то, эти дома вписались в то место, которое пустовало уже с начала 60-х годов. На той усадьбе поляка Неметти, которая была до революции там. И, в общем-то, вот до последнего времени вот существовала как фабрика. После того, как фабрика была ликвидирована, я знаю, что это сдавались эти дома. На сегодня они уничтожены. Ну, а чому це викликало таку хвилю протестів? Адже якщо ми говоримо про забудову 70-х років, то, ну, нібито, ну і що? Ну, знесуть декілька будинків кінця Радянського Союзу. Це ж не, перепрошую, Андріївську церкву хтось рухає. Перша проблема, що про це ніхто не знав. І ви бачите, справді, говорите, в якій ситуації ми живемо. І люди просто подумали, що йдеться про масовий зніс узвозу. Там справді майже неможливо пройти, і майже ніхто не ходить, окрім тих, хто зараз нещасний там живе. І люди просто злякалися, що відбувається
знищення узвозу. Друга проблема, коли б не був побудований будинок, він вже частина узвозу. Ми багато хто виросли вже з цими будинками. Багато хто там цілувався, безліч людей гуляли. Це ж не тільки віком каміння та визначається цінність. Це аура, це атмосфера, це ті самі спогади. І для багатьох людей це було просто ножем по серцю. І третя проблема, що всіх обурив проєкт, який вони побачили. Насправді, вже давно люди, які справді переймаються долею звозу, били на сполох, що це не треба зі скла і бетону там будувати. А тепер це побачили багато людей, і це стало останньою краплею. Так само, звісно, важливо, що це Рінат Ахметов, що це партія влади. Люди це сприйняли просто як наругу. Ну от щодо проєкту, що важливіше з вашої точки? Це справді, ми ж коли говоримо про пам'ятники архітектури, я пам'ятаю Київ, там, в якому я вчився, ну, народився не тут, але народився у Львові, школу закінчив от з 85-го року, живу в Києві. Це досить довгий період, скажімо так, мого життя, так, мої діти тут народилися. І я пам'ятаю той Київ. Це, в принципі, для мене було таке дуже важке особистісне рішення, бо для людей, які виросли в якійсь міській атмосфері, а Львів – це безумовно міська атмосфера, от Київ є містом, де можна жити, тому що якщо Львів має свій дух, то Київ має абсолютно інший дух, так? Чи то Булгакова, чи то Підмогильного, який там, ну, тобто, чи то там якихось інших письменників, які тут жили, так? Але коли ми говоримо про місто, те, що ми можемо сказати про українських письменників, що ми можемо сказати про Булгакова, перш за все, чи про Паустовського, чи про інших, які писали про Київ, чи можемо говорити про Харків і інші такі міста, які мають свій дух, от ми бачимо, в Харкові теж відбувається дуже багато таких подій, то от все, що будується в цих містах, все, що будується тут, все, що будується в Харкові, те, що у Львові часом будується, воно справді знищує цю ауру. Наскільки це важливо взагалі? Для цього треба просто бути людиною. Тут не потрібні слова. Дивіться, ви справді кажете про дух, але більшість киян, особливо людей, які тут народилися, а не лише стали киянами. Це не так насправді важливо, та, хто саме народився у Києві. Я думаю, що це частина цієї аури. Оця київська суміш доброзичливості, інтелігентності, можливо, якоїсь частинки пасивності. Ну, це дуже важка розмова, що таке київський менталітет. Але є про те, що зараз більшість людей, неважливо від того, як давно вони живуть у Києві, вони відчувають себе, знаєте, під ковровим бомбомітанням. Тому що за два тижні тому люди виходили на пейзажну алею. Постійно відбувається пожежа, це я кажу тільки про навколишні середовища. На Гончара біля Софії Київської, трохи далі на Пирогова біля прекрасного анатомічного музею. Горить, поки як торф, знаєте, тобто всередині, але горить обсерваторна гірка з Павлівським сквером. Там насправді роздана земля і вкрадений санаторій «Салют», а по суті вкрадений ландшафт, який, якщо я не помиляюся, не змінювався з часів Київської Русі, тобто Копарєва кінця. Там тільки міні-хвали зробив за деякими думками. І люди відчувають себе, що не просто їхнє місто зникає, це не питання навіть вже особистого комфорту. Знаєте, я думаю, не так багато людей насправді бувають на Андріївському, особливо останнім часом. Це питання чогось більшого. Люди відчувають, що зникає щось важливе не просто для них, а взагалі важливо. Це не просто вже дерево, сквер. Андріївський, ну ви правильно сказали, я не киян, я сюди приїхав в 95-му році, і для мене було величезним відкриттям, що насправді Алексеєвський спуск существує. Ну, тобто, я прочитав про нього у Булгакова, та, колись, дитиною. А потім я зрозумів, так він є, тільки він називається Андріївський. Як ви правильно зауважили, це одна з тих вулиць, які з часів Булгакова дуже мало змінилися. А між іншим, наскільки я знаю, будинок, де народився Булгаков, який знаходився поруч на Воздвиженки, там, де його знесли. Ні, туди. Цей будинок був знесений так давно.
на сегодня там построена какая-то очередная стилизация. Но я хотел бы вернуться вот к тем мыслям, которые здесь прозвучали. Для киевлян Андреевский спуск был более чем улицей. И неважно, стоят там непрезентабельные дома или там какие-то архитектурные шедевры, как Андреевская церковь. Это дух города. И когда поднималась или поднялась рука на вот то, что осталось, мы и так видим, что Киева на сегодня практически нет. К великому сожалению, уничтожена киевскость, нету духа, это все куда-то пропадает. И слава богу, что сейчас поднимаются люди, которые, в общем-то, загнали в угол, потому что Андреевский спуск – это нечто. Это действительно какая-то пуповина, связывающая Киев с тем летописным каким-то никому неизвестным местом. Ну, я вам хочу сказать, что я киевлянин в шестом поколении, для меня это тоже очень важно. Это улица, которая как бы единственная сохранившаяся в городе, хоть как-то, да, там есть определенные постройки более поздние, но тем не менее. И описана действительно у многих авторов. Вы упоминали Валерьяна Підмогильного в его замечательном произведении «Міста». Главный персонаж приходит на Андреевский спуск своей... бывшие возлюбленные. Это мало. В принципе, кто знает, вспоминает, но тем не менее. Андреевский спуск остался во многих как бы произведениях. Я уже не говорю о Григоре Тютюннике, «День мой субботний», который писал спуск 60-х годов и как бы продолжил булгаковские какие-то мысли о сущности этого города. Поэтому, естественно, когда начинают возникать проекты застройки какими-то стекляшками, и, насколько я знаю, существует 12 или 14 проектов, которые рассчитаны до 2020 года на тех местах, которые сегодня просто как бы существуют как место снесенных домов, планируются там постройки совершенно каких-то монстров, которые, естественно, войдут, влезут в горы и так далее. Естественно, что так не может быть. И если действительно Эстахолдинг передумала там строить это стеклянный этот монстр, а будет создано нечто. Буквально вот на днях прозвучало, где-то вот я вот так услышал, замечательная мысль, что ведь можно там сделать какой-то концертный зал, концерт-холл и так далее. То есть там, где могут выступать и классические музыканты, классическая звучать музыка, и рок, и джазовые фестивали, о чем мечтают, например, что есть в Коктебеле возле дома Волошина. Хотя тоже не совсем как бы рядышком, но тем не менее как бы под звездой Максимилиана Волошина. Я думаю, что в Киеве такого нет. И буквально если такое произойдет, то Андреевский спуск сможет как бы опять возродиться. Я хотів вас зупинити, ми продовжимо розмову після ваших візиток. Дмитро Шльонський – засновник та директор музею однієї вулиці, присвяченого історії Андріївського узвозу. Народився у Києві в родині педагогів. Закінчив філологічний факультет Київського державного педагогічного університету імені Драгоманова. 88-го року став ініціатором створення творчого об'єднання «Майстер», що займалося створенням музею Михайла Булгакова у Києві та молодіжною політикою у галузі культури. Працював науковим співробітником музею історії столиці, викладав у школі. 91-го року став засновником та директором популярного столичного музею однієї вулиці. Автор книг «Андреевский спуск. Культурологический путеводитель. Музей одной улицы. Посмертная маска. Андреевский узвіз. Его история. Та путевник по музею однієї вулиці. Заслуженный працівник культури України». Єгор Соболєв – засновник бюро журналістських розслідувань «Свідомо». Народився у місті Краснодар, Росія. Навчався на гуманітарному факультеті Южно-Сахалінського державного педагогічного інституту. 95-го року переїхав на постійне місце проживання в Україну. Працював у низці ЗМІ «Донецька». Був економічним оглядачем газети «Київські відомості». Працював шеф-редактором інформагенції «Українські новини», керівник якої Михайло Коломієць помер за загадкових обставин і був знайдений повішеним у білоруському лісі восени 2002-го. Новим власником агенції став Валерій Хорошковський, після чого Соболєв залишив посаду. Був журналістом «Дзеркала тижня» та кореспонденту. 2005-го року став шеф-редактором «П'ятого каналу». У січні 2008-го року звільнився з каналу через конфлікт з його власником Петром Порошенком. У липні того ж року нетривалий час був головним редактором телеканалу ТРК «Україна», що належить Ренату Ахметову. У серпні 2008-го заснував бюро журналістських розслідувань «Свідомо». Нині є активістом громадської ініціативи «Чесно».
Це ваші візитки. Я нагадую, що в нас благодатний вогонь, оскільки ми напередодні Великодні, в чистий четвер, говоримо про якісь речі, які мали би нас очистити. Ми показали ваші візитки, ви зробили уточнення. Я побачив, що ви сказали, що ви не були шеф-редактором «П'ятого каналу». Рома Скрипін. У 2005 році канал очолював Рома Скрипін. Але я пам'ятаю, от ви вже зараз на Фейсбуці, наша адреса телепрограми «Вечір з Миколою Княжицьким», ви можете ставити запитання до наших гостей. Ми вже бачимо там цілу низку запитань, які можемо навіть відповісти, почати на них. От Єгору Соболєву запитання від Глеба Антоненка. Андріївські – це не одна гаряча точка в Києві. Як ви плануєте мобілізувати общественність для предотвращення дальнішого уничтоження скверів і культурного наслідя Києва? План следующий. Ми збираємося тепер через суботу, 21 апреля, збираємося в начале Андреевского, наверху, собственно говоря, напротив исторического музея, возле руин Десятинной церкви. Мобилизировать общественность мы планируем, рассказывая ей об этих сборах. Есть 6 требований, которые выдвинули участники протеста против разрушения Андреевского. Если нас будет много, я, честно говоря, такой, что уже надо блокировать органы власти. К сожалению, эта власть... она не слышит мирных протестов. У меня вчера была дискуссия с руководством киевской милиции. Они предъявили претензии, зачем же вы пришли с кирпичами, с строительным мусором. Я говорю, понимаю, риски есть, но если бы мы просто пришли с плакатами, никто бы на нас не обратил внимания. Я уверен, что в мудрой реакции СКМ, компании Рената Ахметова, доля строительного мусора очень существенная. Це там справді міліція штовхнула цю дівчину? Бо хтось пише в інтернеті, що це... Я коли туди приїхав, я вже побачив швидку допомогу, і якраз туди заводили в швидку допомогу. Сьогодні з'ясувалося, що насправді аж 2 дівчини отримали травми і проблеми, які призвели до виклику швидкої допомоги. Тобто було 2 швидких допомоги. Про що ми говоримо? Це стосується історії Олени Єскіної. Гарної дівчини, яка захищає Смородинівський узвіз, вулицю Баговутівську, де теж зрізають дерева і намагаються забудувати. Ми прийшли на самому початку акції з будівельним сміттям, які ми взяли прямо там на Андріївському. І коли ми прийшли на вулицю Десятинну, щоб потрапити до офісу, нас зустріла величезна кількість людей, багато з яких виглядали як бандити. Я, чесно кажучи, в цей момент подумав, що Ахметов таки не змінився і просто там прислав колишню охорону люксу, там банди Гієві Німсадзе, про які ще Юрій Луценко, та ув'язнений зараз, розповідав країні. І ми почали у цих людей запитувати, але вони стояли в переміжку з міліцією в формі, в тому числі з Беркутом, і блокували прохід. Ми почали в них запитувати, в чому проблема. Вони кажуть, залишайте сміття і проходьте. Це казала міліція. А оці братки в чорному, вони просто сміялися на вимогу показати документи чи пояснити, чому вони не пускають. Вони в кращому випадку мовчали, в гіршому випадку вони почали з такою негарним сарказмом відповідати. І, чесно кажучи, в цей момент у багатьох людей виникло враження, що це міліція не з народом, а з бандитами, що зараз дуже легко припустити. І ми почали пробувати проштовхнутися. Оленка була, як і ще кілька дівчат, однією з найсміливіших, і їй це майже вдалося. І один з офіцерів, як ми сьогодні встановили, це начальник міліції громадської безпеки в Шевченківській міліції. Він її штовхнув. Я самого моменту не бачив штовханини. Я бачив, як вона вже впала і дуже сильно вдарилася. Міліція каже, що вона сама впала, а вона що каже? Ні, вона точно не сама впала, вона летіла як людина, яку штовхнули. Цей момент я вже ухопив, і вона сама, і 2 свідків, яких ми одразу встановили, вони сказали, що він її штовхнув. І вона впала, вдарилася потилицю, там же ж плитка тротуарна. Ну і одразу стало видно, що щось погане. І одразу стало погано. Я бачив, повідомили, що в неї черепно-мозкова травма. Так, в неї черепно-мозкова травма. Це окрема неприємна історія. Я ще хочу розібратися, але коли вона приїхала до лікарні швидкої допомоги, там було вже кілька міліціонерів, начебто представник департаменту внутрішньої безпеки МВС і абсолютно неадекватні, за словами Оленки, лікарі, які просто сміялися, жартували і не встановили жодного діагнозу. Повторюся, йдеться про лікарню швидкої допомоги. Вона врешті-решт звідти повернулася додому. Їй весь час було погано і досі. Їй постійно нудить. Ну, тобто типові симптоми травми голови.
Вона вранці пішла в поліклініку, де їй лікар сказав, та ви що, одразу оглянувши, вам треба негайно. Він їй виписав рекомендацію в інститут нейрохірургії, і там на неї кричав ще один лікар, який казав, негайно госпіталізуйтеся, у вас дуже погані симптоми. Але госпіталізуватися їй запропонували в цю ж саму лікарню швидкої допомоги, де вчора над ній сміялися, за її словами. І вона відмовилася, і зараз вдома, і я, чесно кажучи, переживаю, я дуже її переконую, щоб вона якомога швидше лягла. Ну, це справді важливо. Якщо можемо це зробити з екранів телевізору, то це справді важливо. Але я хотів трошки змінити тему, в Дмитра запитати. Ви, це не тема для розмови, ми окремо вас запросимо, тому що, я так зрозумів, у вас приватний музей, музей однієї вулиці. Це музей общественний. Ми создавали його ще в 1988 году, як я вже говорив, в домі Булгакова, який ще не був государственним музеєм. Вот был такой проект создать вот нечто общественное, общественное движение, которое может создать что-то. И в 1988 году мы открыли двери дома Булгакова, там было несколько выставок. Вот мы как бы пытались продвинуть тогдашнее руководство города к тому, что необходим музей Булгакова. В общем-то, это все получилось, музей состоялся, и после того мы решили заняться историей улицы, на которой жил Булгаков, который описал в своем замечательном романе «Белая гвардия». И что самое ужасное, никто, в общем-то, об Андреевском спуске ничего не знал. Кроме того, что здесь тут жил Григорий Тютюнник, известный дом Булгакова, чуть-чуть замок Ричарда и Андреевская церковь. И вот за эти 20 лет нам удалось создать свою историю Андреевского спуска. В общем-то, подняты из небытия замечательные имена тех людей, которые жили, которые работали, которые были связаны со спуском. И вот на сегодня этот музей, общественный музей, он так и работает. Несмотря на все сложности, которые были за эти годы, а как вы понимаете, их было очень много. А какие, например? Ну, различных было много попыток выселить музей, лишить его помещения, подселить какие-то структуры. Він не державний, цей музей. Нет, это общественная, это общественная организация, которая, да, создала этот музей и которая им и занимается. И вы этому життя своє присвячуєте. Ну, получается, что, в общем-то, так, и уже как бы нет никаких назад путей. Поэтому, как бы вот создав такой музей, мы попытались показать, когда мы начинали, ведь не было других музеев. Это потом уже как бы стали появляться частные музеи, частные коллекции и так далее. А в те времена еще при Советском Союзе существовали исключительно советские музеи. К великому сожалению, какие на сегодня они в большинстве своем и остались, по крайней мере, в своем понимании. И мы попытались показать вот без идеологических этих парадигм вот именно ту жизнь людей, как вот люди жили, как вот существовало все в городе нашем. Фактически, это музей стал бы как музеем города. И к великому прискорбию, когда исчез музей Киева, какое-то время мы вот, были музеем, который рассказывал не только о спуске, не только о Подоле, а о всем городе, а, в общем-то, той эпохи, которая ушла безвозвратно, и которая, в общем-то, только наверняка сохранилась в музее. А как вы снуете, где вы гроши берете? Дело все в том, что очень нам повезло, что Андреевский спуск, ну, наверное, благодаря нам тоже, стал такой как бы туристической зоной. И, естественно, огромное количество людей приезжают для того, чтобы увидеть Андреевский спуск. И первые 10 лет действительно было сложно. А выживали мы и выживаем, в общем-то, от входа, от тех людей, которые приходят и посещают наш музей. В свое время это были какие-то спонсоры в те лихие 90-е годы. Потом, естественно, спонсоры многие отошли, и на сегодня как бы практически никого нет. И все, что вот мы зарабатываем своим трудом, то есть своим музеем, теми выставочными проектами, которые мы проводим в своем музее, мы исключительно в нашем выставочном зале выставляем те проекты, которые вот мы планируем. И сегодня вот к наступающему великому Евро-2012 мы тоже долго думали, вот что сделать, какую интересную как бы выставку, которая привлечет, теоретически привлечет фанатов, которые могут зайти в музей. И мы решили показать жизнь и судьбу замечательного украинского хормейстера Александра Антоновича Кошица, основателя украинской капеллы, который прославил Украину за рубежом, который уехал в 19 году с капеллой и проехал по всему миру, и который жил на Андреевском спуске, будучи студентом духовной семинарии и академии, практически в каждом доме оставил замечательные свои воспоминания. Вот такая вот выставка открывается у нас 1 июня. Несмотря на то, что сейчас
ну, грубо скажем, дурдом происходит на Андреевском спуске. А что значит дурдом? Ну, практически Андреевский спуск парализован. Естественно, мы, которые зависели от людей, на сегодня находимся на полной мели. То есть, через цей ремонт, який зараз відбувається? Да, благодаря тому ремонту, который происходит. Ремонт, о нем тоже можно говорить очень много, как он проводится и как, в общем-то, у меня такое впечатление, что мы находимся вот в лучших советских традициях. Когда одни зарыли, другие разрыли. Третьи опять пришли, зарыли. А чему? Вот расскажи, что с этим ремонтом? Проводится большая реконструкция инженерных сетей. Но, на мой взгляд, мне кажется, что не везде эти инженерные сети прокладываются. То есть прокладываются определенные какие-то траншеи, в которые вкладываются трубы, но они никуда не подводятся. Часть труб заводятся в дома, часть не заводятся, тепло завели, воду завели, все остальное как бы остается старое, но засыпается. Ну и мало того, кому-то пришла замечательная идея. 30 лет назад, когда делали первую реконструкцию спуска, подняли и тротуары, и проезжую часть на 50 сантиметров. На сегодня, спустя 30 лет, это опускают вниз. Обнажаются цоколи домов, которые были в земле 30 лет, с застеленными окнами, застеленными рамами, сгнившими. Что с этим будут делать и как это будут менять, пока никто не знает. Но на сегодня вот такое происходит. Одни понижают тротуары, другие делают... А який сенс в цьому? Ну, в какой-то мере все цоколи домов были мокрые, потому что, естественно, не было проведено никаких работ. Не была отведена вода. Естественно, что все это мокло из-за этого дома, кирпич. Ну, слава богу, там стоит царский кирпич, который выдерживает. Вот все, что заложено советским силикатным кирпичом, все разрушилось. Вот на сегодня, когда открывают фасады, мы это четко видим. Силикатный кирпич весь развалился, сгнил. Старый кирпич стоит, в общем-то, как бы ему все равно. Вот. Идея, в принципе, та, что воссоздать спуск в первозданном виде, это, в общем-то, благие намерения, но, с другой стороны, спуск в разные годы был разный. Если мы берем 860-е годы, которые как бы вот сохранились постройки того времени, это одно. Если мы берем начало века, когда строились уже дома, большие кирпичные дома, доходные, то это совершенно другое. То есть у меня такое впечатление, что общего плана реконструкции нет. Потому что один приходит и говорит одно, другое. Хтось радився з вами, з громадськістю, з людьми, які там живуть перед тим, як робити це. С нами никто не советовался. Мы обращались, чтобы хотя бы как-то решить вопросы с оплатой, которую мы, естественно, проводим каждый месяц. Но пока это все зависло, естественно, что пока одни службы соберут комиссии, подкомиссии, комітети, підкомітети. На цьому все закінчиться реконструкція, а ми вже будемо рішати свої вопроси. А вони встигнуть до Євро це закінчити? У мене дуже великі сумніви. Старі совєтські традиції 81-го року, тоді це було зроблено за 6-7 місяців. На сьогодні залишилось фактично, ну, від сили півтора місяця. Я знаю, що 25-го числа в 12 часов 25 мая Олександр Попов має перерізати ленточку. Ну, возможно, вот наш кусок нижней равнинной части спуска успеют. Я сегодня прошел сверху донизу. Ну, даже во время оккупации такого не было на спуске. На тех фотографиях 81-82 года тоже такого не было. То есть на сегодня вывернуто все. Сняты даже крыши с некоторых домов, обшивка. Естественно, сейчас будут устанавливать новые. А может, под этим соусом еще несколько будинков снесут? Я сомневаюсь, что что-то будет сносить, потому что то, что снесли, уже давно снесли. Единственный вариант, что возникают заборы на тех местах, где ничего не было. Рядом вот с бывшей фабрикой «Юность», о которой я говорил, через Черногрязскую улицу напротив дома Булгакова, появился позавчера трехметровый забор. По проекту мы знаем, там три дома, которые в глубине от Андреевского спуска, ближе к горке. Это частная гостиница, насколько я знаю. Ну и еще в некоторых местах такие же гостиницы. Ну и внизу, в самом низу, на углу Боричьего тока и Андреевского спуска, тоже планировался дом, который связывали с семьей Ющенко. Но неизвестно, насколько будет это или не будет. На сегодня, как бы, когда приедут
фанаты Евро-2012. Насколько я знаю, то, что не успеют, закроют сеткой, и на нем развесят те картинки фасадов, которые были или которые будут. Геніальна ідея. У нас є запитання до вас двох. Питання до Єгора Соболєва та Дмитра Шльонського. Скажіть, будь ласка, в сучасній ситуації безбожного нищення історичного Києва, на вашу думку, більше спадкового чи суто сучасного? Адже радянська влада також багато зробила злочинів, знесення кладовищ і храмів і будівництво на їх місці комуністичного раю. Зараз це рай дикого капіталізму. В чому різниця? От Єгор. Я думаю, різниці немає. Навпаки, найгірше, найгірші сторони обох ладів з'єдналися. Тобто радянська влада відівчила людей думати, що це наше. Вона відівчила їх боротися за це. Вона відівчила разом організовувати важливі суспільні місця. Але вона була більш совісливою і менш корупційною, ніж нинішня. А нинішня влада, вона до цього невміння людей, якби, відчувати, що це наше, вона додала свою величезну корупцію, оцей справді хижацький капіталізм. Насправді, як на мене, це не влада. От знаєте, зараз є пропозиції там не називати правоохоронцями міліцію, нинішніх працівників міліції. Щодо міліції, я маю ще сумніви, там є, мені здається, правоохоронці. От щодо прокуратури, майже немає сумнівів, що їх важко називати правоохоронцями. Так само і щодо влади. Я абсолютно впевнений, що влади немає. Є якби група мародерів. І от вони реально, вони навіть коли хочуть, от нам Олександр Попов пообіцяв там вирішити проблеми конкретних забудов, та, починаючи там з мого дитячого майданчика на Гоголівській 7. І я розумію, що навіть коли вони хочуть, от є рішення на першому поверсі, та система настільки згнила, що вона нічого не може. Бо мародери, вони воювати не вміють. Вони вміють там виривати зуби, знімати чоботи. А може вони не хочуть? Може вони нам пообіцяли, щоб ви відстали? Ні, не вміють. Ми це навіть бачили. Пам'ятаєте, колись були великі протести на початку минулого року щодо будівництва на метро Театральній, над метро Театральній. І Микола Янович Азаров тоді дав доручення створити комісію, яка це вивчить. Причому одразу по трьох точках. Метро Театральне, Гончара, от те саме забудова біля Софії Київської, і Пирогова, нещасна, те саме. Комісія була утворена, і вона спочатку була утворена з чиновниками. Дивом туди прорвалися дві чарівних жінки, оце, до речі, про залучення громадськості. І буквально за тиждень комісія одноголосно постановила усі будівництво демонтувати, ті такі, що вже почалися, а ще одно переглянути. Це, повторюся, комісія, яка була скликана на вимогу прем'єр-міністра. Вона це офіційно порадила. Що сталося далі? Зайдіть на вулицю Гончара, де вже, мені здається, чи 8-й, чи 9-й поверх планують. Тобто вони якби з кожною обіцянкою, чи Азарова, чи Попова, щось зупинити, ми отримуємо плюс 2 поверхи в результаті. На Пирогова теж у дворі, у прекрасному київському дворі з фонтаном виріс монстр, який загрожує трьом пам'яткам архітектури, починаючи з анатомічного музею. Ну, на Гончара, на метро Театральне всі знають, що на цьому варварськи побудованому універмазі та вирішили відкрити музей Києва. Я розумію, що музей Києва справді бездомний, це велика якби ганьба та для міської влади, бо його виселили для приміщення Верховного суду. І він бездомний вже 8-й рік. Але він туди не влізе, в цей універмаг. За їхніми офіційними підрахунками, це тільки третина необхідної території. Я вже не кажу про цю саму ауру, бо будинок варварськи побудований. Він просто замурував вікна сусіднього будинку. От вам і влада. Дмитро. Ну, в чем разница? Я вижу разницу, что в советские времена была идеология, на сегодня это просто дикие деньги, которые решают все. И с другой стороны, то есть такая антиномия получается, что это одно и то же. Дякую вам. Дякую вам за те, що ви нас були. Дмитро Шльонський, засновник і директор музею однієї вулиці на Андріївському звозі, Ігор Соболєв, засновник бюро журналістських розслідувань «Свідомо» і громадський активіст, були нашими гостями. Будемо з вами бачитися. Хотілося б з приємніших приводів, принаймні, а після реклами продовження розмови.
Ми продовжуємо нашу програму. Як я вже казав, хотіли говорити про культуру і історію. Говоримо про громадські речі і про політику. Ну, як завжди, оскільки громадські речі і політика підкидають нам щотижня неприємні сюрпризи. Почали ми нашу програму із звернення до міністра внутрішніх справ, до голови комітету з питань засобів масової інформації пана Юрія Стеця, до інших людей, які могли би нам допомогти з тією проблемою, яку ми маємо, оскільки втомлені вже від податкових перевірок. Ось вчора буквально прийшла чергова податкова перевірка на наш телевізійний канал. Ця активізація сталася після показу цілої низки резонансних матеріалів, які в нас регулярно виходять на каналі. Останній з них Лук'янівка, тюрма номер 1 Костянтина Усова. Перед тим була ціла низка скандалів, пов'язаних з сюжетами Дмитра Гнапа. І от зараз у нас податкова за податковою. Остання податкова прийшла за листом про порушення кримінальної справи, невідомо з якого приводу, Печерським районним відділом внутрішніх справ. Тому ми дуже би просили міністра внутрішніх справ розібратися з цією ситуацією і не блокувати роботу нашого телевізійного каналу. Ми дякуємо всім, хто нас підтримує, беручи участь в інтерактивному голосуванні. Ми задали вам питання на початку цього тижня, яку мову ви вважаєте рідною. Якщо ви вважаєте рідною українську мову, будь ласка, надсилайте смс за номером 3060, номер 1 на номер 3060 надсилайте, якщо російську номер 2, якщо і російську, і українську номер 3, якщо іншу номер 4. Голосуючи, ви не лише проявляєте свою власну громадянську позицію, даєте нам зрозуміти, яким чином наше суспільство живе, а й підтримуєте наш телеканал, який є одним з багатьох незалежних на сьогодні від влади в Україні. Які результати цього опитування на цю годину? Зараз ми їх покажемо. Ми задали вам це запитання, і от 73,2% громадян вважають рідною українську мову, 13,9% російську мову, 12,4% і російську, і українську, і 0,5% іншу мову вважають рідною. Таким чином, більше як 70% наших глядачів рідною вважають українською, ще 30% вільно спілкуються і українською, і російською, частина з них спілкується російською мовою. Ми виступаємо за те, щоб права всіх носіїв, всіх мов в Україні були рівними і дотриманими проти будь-якої дискримінації. Про це говоритимемо пізніше з Богданом Петрухом. А зараз, перш ніж перейти до розмови зі Станіславом Речинським, це той журналіст, тепер журналіст, а колись співробітник Служби безпеки України, якого генеральний прокурор Рінат Кузьмін звинуватив у тому, що він нібито незаконно отримав квартиру від Олександра Турчинова на деяких українських телеканалах. Перш ніж перейти до цієї розмови, слово нашим колегам з кабаре «Веселий пісєць». Вірніше, навіть не слово, а пісня. Отже, їхня пісня. Шарлотта Баксон, Еді Вінтер, графиня де ля Фер, ваши злодеяния переполнили меру терпения людей на земле и Бога на небе. Добродетельные господа, имейте в виду, что тот, кто тронет волосок на моей голове, сам будет убийцей. Не весть откуда в самый верх взлетел он в цвете лет. Таких изысканных манер во всем Донбассе нет. Небритый щек, орлиный взор. Он зам, он ген, он прокурор. Есть у Рената черный труд, чтоб Юли капут. Там Юлий капут, ой, ждут. Отменный нюх у большинства из гончих Кузьмина, и в честь его величества затравлена вона. И радостно трубят рога на все его 140 га. Есть в графстве Страсбург странный суд, там Юлию спасут. Ведь там закон несут, не суд. Что же делать, черт возьми? Точнее, боже мой,
а ты возьми и подними ушедших в мир иной. Валяй, и сложится само, что негде ставить ей клеймо. Есть 104 висяка, там Юлии рука. Ей хватит на века. Пока. Он рассказал и тут, и там о битве с жутким злом, и треснул мир напополам, и вот дымит разлом. Разлом дымит, и в том дыму назад дороги нет ему. Есть в 90-х тех годах и прах такой, и страх. Копнешь всем, кто велик, каплык. Есть, как считают, страшный суд. Там всех, всех, всех нас ждут. Судил, судим, плевать, всем встать. Така сумна і іронічна пісня «Кабаре «Веселий пісець». Ставити запитання до наших гостей, наша адреса у Фейсбуці, в мережі Фейсбук, телепрограма «Вечір з Миколою Княжицьким», зі Станіславом Рочинським ми будемо спілкуватися далі. Перш ніж перейти, Станіслав, добрий вечір. До розмови з вами. От давайте ми все ж таки покажемо вашу візитку. Станіслав Рочинський – це той журналіст, якого, власне, і звинуватив Рінат Кузьмін, про якого наші колеги тут співали, в тому, що нібито він незаконно отримав квартиру безпосередньо від Олександра Турчинова. Візитка. Станіслав Рещинський – засновник інтернет-видання ОРД, екс-керівник прес-служби СБУ. Народився у місті Майкоп Краснодарського краю Росії. Служив в Афганістані, закінчив філологічний факультет Київського держуніверситету імені Шевченка. Журналістську кар'єру починав з редакції «Українська православна газета». Працював у всеукраїнських відомостях, фінансових відомостях. У прес-службі Української православної церкви. Був помічником народного депутата. 2004 року створює сайт ОРД, який займається журналістськими розслідуваннями та опублікуванням викривальних матеріалів проти політиків. 2005 року Олександр Турчинов призначив Рочинського керівником прес-служби СБУ. Саме тоді Станіслав Рочинський отримав від керівництва СБУ державну квартиру, через яку нині заступник генерального прокурора Ренат Кузьмін намагається притягнути до кримінальної відповідальності заступника голови партії «Батьківщина» Олександра Турчинова. Сам Рочинський каже, що вже звик до допитів у прокуратурі та СБУ. На перший допит він потрапив ще 2002 року. Журналіст стверджує, що сумнозвісну квартиру отримав від СБУ через те, що один з його трьох синів є інвалідом дитинства. Окрім ОРД, Рочинський співпрацює з редакцією газети «Вечірні вісті». Станіслав, дякую за те, що погодився до нас прийти. Ну, вибач, що зрозуміло, що це стосується особистого життя, тим більше дітей. Ми от коротко, щоб закрити цю тему, хочу все ж таки, щоб ти розказав от, ну, про цю квартиру, сумнозвісно, як ти її отримав і чому. Кузьмін сказав, що Турчинов журналістам роздавав квартири. Він мав тебе на увазі, я так зрозумів. Ну, так. Да. Ну, мало того, що я тоді не був журналістом, а був сотрудником СБУ. Да, ну тут в візитці небольшая путаниця. У мене один син, двоє дочерей. Вот. И действительно есть как бы проблемы, которые зафиксированы документально. И квартиру я получил на основании комплекса признаков. То есть я являюсь ветераном боевых действий, у меня есть проблемы, я же говорю, одного из детей. И мы проживали на площади, которая, мягко говоря, не соответствовала стандартам. Соответственно, когда... Какая площадь? Там было 7 человек на 40 квадратных метров. Вот, учитывая, ну,
довольно тяжело. Когда я начал работать в СБУ, то буквально в первые дни после назначения, как в принципе и все, я подал заявление в управление там, квартирного учета о постановке в очереди. Для меня самого было неожиданностью, когда вот по этим, я же говорю, сугубо формальным признакам через какое-то время я получил ордер на квартиру. И как бы не моя вина, я не по своей воле из СБУ уходил. Как известно, сменилась власть. И вас попросили звільнитися? Нас попросили уволити. У нас є, до речі, фотографії, попрошу редакторів показати, фотографії з Афганістану, там, де ми на те, оскільки ми колись, у 85-му році, здається, вчилися один рік на філологічному факультеті Київського університету, тому давно знайомі. Тобто все це відбувалося законно, і я так розумію, що ти дістав цю квартиру через ті пільги, які ти мав як ветеран Афганістану, і через ті інші обставини, які були в тебе. Совершенно верно. А тебе зараз кликали на якісь допити. Ось фотографії, до речі, ви бачите з Афганістану, Станіслав Речинський. Ми якраз і познайомились в той час, коли, я пам'ятаю, ти повернувся тоді тільки з після військової служби. Ніяких ні повісток, ні дзвінків, ні попиток там допросити чи перевірити. Але в той же час я знаю, що уже собиралась информация по этой теме, потому что сегодня проходила пресс-конференция так называемых ветеранов спецназа, о которых говорил Кузьмин, упоминая, что это они подняли эту тему. На самом деле это не ветераны спецназа, а бывшие сотрудники милиции из Одессы. То есть тобто вони до СБУ взагалі не мають жодного відношення? Ни малейшего отношения. Но в их заявлении, например, было точно указано, что у меня было именно 7 человек жило в квартире. То есть на этом основании я делаю вывод, что проверка была какая-то проведена уже до создания вот этого гласа народа. Это сейчас модно вообще, что прокуратура реагирует как бы на письма возмущенных граждан. Там я знаю, что на Савика Шустера пишут возмущенные граждане на его программу, одновременно прокуратура начинает уголовное дело против его передачи. А что это за криминальная справа? Я не чув про це. По использованию, насколько я понимаю, площадей, что-то такое. Но работа уже ведется. А для чего это делается? Для того, чтобы программу закрыть. А для чого робиться от проти нашого каналу цей тиск, коли те, про що ми говорили, коли міліція з незрозумілої кримінальної справи просить податково нас в третій раз перевірити за одними і те самими фактами? Ну, тут причина очевидна. Вибори близько, рейтинг маленький. Соответственно, треба закрити всі средства масової інформації, які можуть как-то доносити правду. І от этот нинішній, так сказать, розговор о моїй квартирі, піар-розговор, тому що, поки я говорю, ні повісток, нічого. Он направлен, я думаю, что по Турчинову они все-таки могут попытаться возбудить какое-то дело, которое просто будет долго тянуться, потому что оснований там нет никаких. С другой стороны, дискредитация лидера оппозиции. И дискредитация, ну и, возможно, запугивание меня, как также владельца оппозиционного сайта. То есть ну, очень простые, лежащие на поверхности причины. В журналистских колах сегодня ширились чутки про то, что нібито Олександр Турчинов покинул Украину, не находится сейчас в Киеве. Ну, вы журналист, вы знаете, может, больше, это так или не так? Тем более, вы просто его знакомы. Может, вы зізвонювалися всі? Не, я действительно с ним созванивался, и он никуда не уезжал, и, насколько я знаю, не собирается, потому что это ну, абсурдная тема. Кроме того, примечательно, вот что единственное меня в этой ситуации радует, что Кузьмин, он не нашел ни одного сотрудника СБУ, который бы взял на себя вот эту грязную роль фальшивого гласа народа. То есть таких не нашлось. Нашлись какие-то сотрудники милиции, причем я провел уже такое небольшое свое расследование. Все же началось с информации в газете «Сегодня». Причем информация была на правах рекламы напечатано только в бумажном варианте. Я так понимаю, что в газете «Сегодня» тоже не захотели как бы мараться и выставлять ее в интернет, но за деньги опубликовали. Я нашел того, кто эти деньги газете заплатил. Это некий Сергей Стразюк, житель
до недавнего прошлого Новой Каховки. Он был там руководителем горводоканала. По информации, опять-таки, в интернете, у него возникли проблемы с расхищением средств этого горводоканала. Было возбуждено уголовное дело. И потом он оказался в Киеве. То есть, я так понимаю, у него возникли проблемы с правоохранительными органами, и он оказался на крючке. И вот этот самый господин Стразюк, он и занимался тем, что пытался этот текст куда-то пристроить и заодно его кем-то подписать весомым. Потому что вот эти одесские милиционеры – это уже вторая или третья попытка. До этого он пытался в Киеве найти кого-то из ветеранов, кто бы подписал. Но никто на это не соглашался, потому что дело какое-то очень грязноватое. Ну и сегодня они давали пресс-конференцию, которые тоже, ну, совершенно очевидно, они обнародовали заявление на имя президента Януковича с требованием разобраться, там, почему Турчинов до сих пор не в тюрьме. То есть, ну, вы, ребята, о квартирах или о том, что Турчинов должен сидеть в тюрьме? То есть это очевидный такой спектакль. Причем, я же говорю, очень напоминает какие-то вот сталинские времена. Сейчас как раз 75 лет со дня начала репрессий 37-го года, и как-то вот оно в этом духе движется. А от дивно, чому в нас, коли починають переслідувати когось з державних чиновників, вже така традиція, що, як правило, це стосується квартир. Ми не кажемо зараз, хороші ці люди чи погані, але якщо треба когось переслідувати, часом в цих людей, за цими людьми можуть бути якісь більші гріхи. Ми, наприклад, колись давно пам'ятаємо справу Табачника, яка теж була квартирною справою, так, при ще президенті Кучмі. Потім от справа Луценка, яка була квартирною справою, справа Турчинова, квартирна. Ну, її нібито немає, це піар, але все ж таки вони про це говорять. Чому? От ви, як людина, яка займаєтеся ну, розслідуванням там, корупційних різних ситуацій, з чим це пов'язано? Це пов'язано з общим как бы, квартирним, вічним вопросом в Україні. Тобто, це, опять-таки, прежде всего, піар-составляюча. Тобто, що буде ближе всього обычному человеку. Тобто люди вже звикли, що крадуть мільйони, і люди на це не да. звертають уваги. Тому не обращають внимания. А от тут квартира, ну как? Ну, тут ще от смішно мені, что об этом заявляет Кузьмин, который оттяпал у государства дачу в Пуще Водице огромную. Ну, там сложная схема якобы аренды, якобы за которую он платит. То есть возникает вопрос, а на какие деньги платят, если ты всю жизнь занимался, как бы это сказать, заплечных дел мастер, короче говоря, на гос на зарплате. И как это ты оплачиваешь свой... А який це будинок, яка там площадь? Ну, я думаю, не менше 500 метрів, де-то публікувалось. А ваша квартира, яку ви отримали на 7 чоловік, яка моя площа? 95. Mm. От. Ну, різниця є. І... Об этой квартире, кстати, первый заявил когда-то Порошенко еще. Он почему-то считал, что это, по-моему, квартира 300 квадратных метров на Печерске. Я еще думал на него в суд подать, но потом просто было некогда. Но вот меня поражает другое. То есть как-то Кузьмин, вот у него что ни дело, я пытался разыскать хоть одно его действительно уголовное дело. То есть, чтобы человек расследовал убийство, грабеж, изнасилование. Не нашел. То есть, это вот новая порода прокуроров, которые не умеют расследовать преступления. Они не умеют бороться с преступниками, но зато они хорошо освоили науку фабрикации дел и грабежа людей через ту же фабрикацию дел. Кстати, по его биографии это тоже проследуется. Как бы после окончания института почему-то, ну вот у многих романтика, чтобы там с бандитизмом бороться, еще что-то. Кузьмин пошел в природоохранную прокуратуру. Ну, може, людина просто дуже любила і хотіла захищати, охороняти природу. Так, звісно. Ну, я немножко как бы знаю специфіку. Природоохранна прокуратура – це щось вроде СЕС. Тобто можна наїхати на любое предприятие там, по поводу розлитого бензину или вихлопа. Ну, якщо ми вже говорили про ці справи, у нас є до вас запитання. Зараз редактор наш Ігор Чичеринда, в якого сьогодні, до речі, день народження, з чим я Ігора вітаю разом з нашими глядачами, це запитання знайде. Поки він буде ставити те чи інше запитання, в мене ось воно вже є, це запитання. Значить, В'ячеслав Чорний запитує до Станіслава Речинського. Якщо зіграти в такого собі Нострадамуса, як ви вважаєте, як надалі сценаристи з Банкової будуть рухати вашу справу? Які у вас прогнози? Тут два пути. Якщо вони попытаются соблюдати хоча б видимість законності,
то это будет вялотекущая такая шизофрения. То есть они будут таскать на допросы Турчинова, меня. Это будет просто попытка занять человека, как бы вот его время какими-то ненужными делами, чтобы там Турчинов меньше партии занимался, а чтобы я меньше писал. Это если при соблюдении хоть каком-то видимости законности. Если же вариант идет по беспределу, а насколько я знаю, Кузьмин, он мастер, например, таких комбинаций, как взять заложника, близкого человека, и путем шантажа пытаться вынудить нужного ему человека дать какие-то показания. Как это было, например, с супругами Кириченко, из которых выбивались показания против Щербаня. Его жену заманили в Украину, посадили здесь в СИЗО, она диабетик, не давали лекарств, но позволяли звонить мужу с тем, чтобы ты там скажи что-то, чтобы меня тут не убили. Но она гражданка США, пожалуй, это ее спасло. То есть я подозреваю, что здесь могут быть какие методы. Например, возьмут кого-то из сотрудников СБУ того времени, кто именно отвечал за выдачу квартир, его каким-нибудь образом прижмут, там очень сильно, родственника прижмут или еще что-то, и заставят лжесвидетельствовать. Но и тут, помимо лжесвидетельства, нужны лжедокументы. Ну и потом мы этих людей будем защищать как-то. Дякую, Станіслав. Ще одне запитання до вас. Ну, от я бачу, там є наступне запитання про справу Щербаня. Ви трошки вивчали цю справу, ці звинувачення Юлії Тимошенко про причетність до справи Щербаня. Вона справді причетна до цього чи ні? Ну, я не тільки ізучав, я спілкувався з жителями Донецька, які дуже добре пам'ятають то время. І, ну, це абсолютний бред, тому що надо немножко восстановить хронологию. За несколько месяцев до убийства Щербаня был убит Ахать Брагин. И все прекрасно знали, чьих рук это дело. Там было две мощные группировки. Брагинская, которая впоследствии стала Люксовской, Ахметовской, и группировка двух Щербаней, губернатора и Евгения Щербаня, предпринимателя. И война шла за царство. Над областью. Брагина вначале ранили, потом в конце концов убили. На эти похороны Брагина пришла, ну, как сказать, вся элита вообще области. Туда нельзя было не прийти, это были похороны в духе фильмов об итальянской мафии. И только двух представителей элиты Донецкой там не было. Не было обоих Щербаней. Они в это время были в командировке в Польше. Но все прекрасно понимали, что они туда просто не могут явиться, потому что, ну, это было бы оскорблением. Все знали, что убийцы они. И через некоторое время Щербань был убит, через некоторое время... Пытались... Ну, те, что все знали, мы не можем говорить напевно, все же таки это не доведено, насколько я разумею. Это не доказано сейчас, но я думаю, что вот то, что Кузьмин всколыхнул эту тему... Вот есть большой очень шанс, что вот сейчас именно правда и выплывет. Я думаю, что сейчас Кузьмина проклинают очень многие высокопоставленные, ну, как сказать, донецкие олигархи и отставные генералы. Хочу сказати, що телеканал, у нас є ще багато запитань, але, на жаль, не дуже багато часу. Хочу сказати, що наш телеканал починає спеціальне розслідування про справу загибелі Євгена Щербаня. Ми, до речі, з Артемом Шевченком нещодавно переглядали старі архівні матеріали, коли робили ще там відразу після того, як це відбулося, там разом працюючи на телебаченні, в тому числі старі інтерв'ю сина Щербаня, який зараз каже, що Юлія Тимошенко до цього причетна. Я з подивом побачив, коли він там називав зовсім інших людей в інтерв'ю нашому ж тоді каналу, тому, де ми тоді працювали. Одним словом, про все це ми вам обов'язково розкажемо. Нашим гостем був Станіслав Речинський. Станіслав, я дякую вам за цю розмову. Ми продовжуємо і після реклами будемо говорити з Богданом Петрухом. Отже, ми продовжуємо. Будемо спілкуватися з Богданом Батрухом, кінодистриб'ютором, власником студії дублювання кінострічок «Лідоєн Студіо» і мережі кінотеатрів «Кінопалац» про українське кіно, долю українського дубляжу. Спілкуватимемося з Анатолієм Гайдамакою, художником-монументалістом, лауреатом державної премії Шевченка і режисером Петром Оларом про Чернівецьку трагедію, коли тисячі людей, які в 41-му році
на заклик чи то провокаторів, чи то за власним бажанням хотіли вирушити на проживання в Румунії. В Румунії були розстріляні радянськими прикордонниками. Завершимо розмову інтерв'ю нашого польського колеги Мартіна Войцеховського з Богомілою Бердиховською, істориком і польським публіцистом, про Івана Лесяка Рудницького. «Між історією та політикою». Так називається книжка Івана Лесяка Рудницького, про яку порозмовляють чудовою українською мовою наші польські друзі. Отже, ми продовжуємо передачу. Хочу зараз сказати, що триває наше опитування. Ми вам дуже вдячні. Надсилайте, будь ласка, на номер 3060 смс про те, яку мову ви вважаєте рідною. Один, якщо українську, два, якщо російську, три, якщо і українську, і російську, і чотири, якщо іншу мову. Ми дуже вдячні вам за участь в цьому опитуванні, оскільки ми не лише бачимо вашу точку зору, а й ці декілька гривень, які з вас знімуть, якщо коли ви проголосуєте, підуть на підтримку нашої телекомпанії. Ця підтримка для нас дуже важлива, оскільки я вже говорив, особливо сьогодні, коли наша телекомпанія знаходиться під тиском податкової інспекції Міністерства внутрішніх справ, ця підтримка для нас, вона не лише матеріальна, скоріше підтримка партнерська. Чому тиск відбувається в нашій країні? Як ми живемо зараз? Перш ніж перейти до наступної розмови, я хочу, щоб ми подивилися один ролик. Він зараз розміщений в мережі Інтернет. Це відео було створене агенцією «Журналістика даних» на основі загальнонаціонального дослідження «Стан корупції в Україні. Порівняльний аналіз загальнонаціональних досліджень 2007-2009 роки, 2011 рік», яке проводилося в березні-травні 2011 року Європейською дослідницькою асоціацією «ЕРА» в співпраці з Київським міжнародним інститутом соціології в рамках проєкту «Об'єднуємося заради реформ», який фінансується агентством США з міжнародного розвитку і здійснюється в Україні. Дуже цікавий і пізнавальний ролик. Давайте подивимося на себе. Дві третини українців хочуть приєднатися до ЄС. Однак за рівнем корупції наше місце серед найбільш проблемних країн Африки. У 2011 році майже дві третини українців давали хабарі. З кожним роком все більше людей відчувають – корупції стало більше. Корупція проникла в усі сфери нашого життя. Ось так це відбувається щодня. У лікарнях. Школах. У Державтоінспекції. Реєструючи житло. Сплачуючи податки. Здобуваючи вищу освіту. У 2009 році на кожні два випадки вимагання хабаря припадав один випадок добровільної сплати. У 2011 році вимагати стали більше. Під час кожного четвертого контакту з чиновником у громадян вимагають хабар. І лише кожен десятий сам пропонує хабар. Хто захистить нас від корупції? Більшість вважає, що президент. Але парадокс. Ті ж самі люди не довіряють президенту. І не вірять, що він та його адміністрація бажають подолати корупцію. Українці сподіваються, що корупцію здолає влада. Однак при цьому вони вважають, що саме вища влада є носієм найбільшої корупції. Лише кожен п'ятий вірить, що боротьба з корупцією – це обов'язок пересічних громадян. Проте є й позитив. Зростає кількість тих, хто не хочуть миритися з корупцією. Навіть якщо це полегшило б розв'язання їх власних проблем. Близько третини українців заявляють про свою готовність боротися з корупцією. Однак насправді лише четверо з кожних 100 жертв корупції намагалися захистити свої права. Ми звикли вважати, що корупція – це частина нашого життя. Насправді корупція – це смерть. Час усвідомити – корумповані країни не бувають заможними. Можна й далі чекати, що хтось порятує нас від корупції. Але корупція тримається на нашій згоді давати і брати хабарі.
Якщо ви проти корупції, то не давайте хабарів. Якщо чиновники їх вимагають, повідомляйте відповідні інстанції або на сайті brightspot.com. Якщо ж ви активна людина і готові активно діяти, то приєднуйтесь до громадських ініціатив. Повідомте про вимагання хабара співробітниками ДАІ. Зафіксуйте це на відео. Фільтруйте парламент від корупціонерів. Дізнайтеся, як інші українці борються з корупцією. Лише ми самі можемо звільнити країну і себе від корупції. Отже, ми продовжуємо. Телепрограма «Вечір» з Миколою Княжицьким. Адреса нашої сторінки у мережі Facebook. Богдан Батрух, наш наступний гість. Добрий вечір, пане Богдане. Давайте ми почнемо відразу з вашої короткої візитівки, поки наші глядачі будуть формувати до вас запитання. Окей. Богдан Батрух – кінодистриб'ютор, власник мережі «Кінопалац», студії дублювання кінострічок «Ледоєн Студіо» та кінодистриб'юторської компанії B&H Film Distribution. Народився у місті Білий Вір, Польща. Закінчив театральну академію імені Олександра Зельверовича у Варшаві за фахом драматург, сценарист і театральний критик. У 80-х був виконавчим директором фонду Карл Поппер Фаундейшн, спільного проекту швейцарського уряду та американського мільярдера Джорджа Сороса. Серед його перших проєктів – організація закордонних поїздок українських політиків з УРСР до Західної Європи. У 90-х працював над створенням української банкнотної фабрики. Один з авторів закону про авторське право і суміжні права, ухваленого 93-го року Верховною Радою. 98-го року відкрив перший кінотеатр мережі «Кінопалац» у Києві. Згодом у 2000-х засновує кінодистриб'юторську компанію B&H Film Distribution і студію дублювання «Ледоєн Студіо». 5 квітня 2012 року компанії Батруха були обшукані співробітниками податкової. Маски-шоу фактично паралізували роботи цих підприємств. Студія «Ледоєн» здійснює 60% усього дубляжу іноземних фільмів українською мовою. Пане Богдане, ще раз дякую за те, що ви до нас прийшли. Бачили ми сьогодні численні акції перед українських громадських активістів, письменників, митців на захист українського дубляжу, в тому числі на захист вашої студії. Ви підтримуєте ці акції? Ну, очевидно, як вони підтримують мене, я підтримую їх. Але я думаю, вони більше підтримують те, що вимагають від цієї держави законність і дотримання ще закону в кожних обставинах, бо головна причина, чому вони протестують, і ми протестуємо, це те, що не було жодної причини, щоб податківці йшли до студіо «Ледоєн» і вилучали обладнання. Цікаво є те, що в ефірі 5-го каналу і в прес-релізі вони сказали, що жодне обладнання не було вилучене, а пізніше в понеділок віддали нам обладнання, котре ніби не було вилучене. Так що, тобто вони вилучили все ж таки обладнання, а потім злякалися тих своїх дій? Я не знаю, чому віддали, але віддали в понеділок. А в чому суть претензій до вас? Суть претензій є двояка. Я можу говорити в деталях, але також можу сказати, скажімо... Ну, загалом, щоб наші глядачі, принаймні, це зрозуміли. Ну, по-перше, вона починалася вже давно, скажімо, в 2010 році. Ми дістаємо копії фільмів, і ті копії фільмів, вони мають в собі включене, скажімо, ПДВ, VAT. Пізніше ми продаємо квитки в кінотеатрах, і ті квитки також мають ПДВ, VAT. Ну, і згідно з законом, згідно з роз'ясненням податкової, котре ми дістали від податкової, нам треба робити кредит одного ПДВ до другого ПДВ. Ну, а тепер податкова нам говорить, що це роз'яснення, котре ми дістали, це було тільки таке, ну, немає юридичної сили. То кого ж питатися, скажімо, як робити бухгалтерію, якщо не податкову? Не говорю про це, що 10 років ми так працювали, і все було гаразд, і всі податкові підтвердили, що це є власно так, як треба робити. І... Ну, от мені що дивно, я щось не бачив якихось численних розповідей на українських телеканалах, наприклад, що
податкова влаштувала маски-шоу на компанії Ахметова, яка продає метал, або на компанії Фірташа, яка виробляє там хімічну промисловість, тому що вони не сплачують податки. А от ваша компанія, як зараз і наша, до речі, це от такі от найгірші, можна сказати, гнобителі українського народу, які чомусь не платять податки, хоча в нашому випадку ми точно всі податки платимо, сподіваюся, що ви теж. І для чого тут припиняти діяльність? Це безглуздість, вимагання хабара чи боротьба з українським? Як ви самі вважаєте? Ну, по-перше, я нині вчора власне в інтернеті прочитав, що податкова має назбирати 33 мільярди гривень. Так? Тепер так, податкова дістає задачу зібрати 33 мільярди гривень. Що це означає? Що ця задача йде, наприклад, до начальника району. У начальника району є там, не знаю, 100 підприємств. Ну, так як ви знаєте, може бути Ахметова, може бути Фірташа чи кого-небудь. Ну, а може бути когось там інакшого, хто їм там по причинах, чи політичних, скажімо, чи фінансових, ну, легше дістати ті гроші, бо вони мушуть ті гроші віддати, бо така є задача, як ви знаєте, звітують. Минулого року звітували, що вони зібрали понад 30% більше податків, як в попередньому році. А прирост економіки був на 5%. То звідки взялося ті 25%? Значить так, або погано звітували в попередніх роках, або виявили кримінальну діяльність і там дістали ті гроші. Ну, але тут всюди йде мова про донарахування. Тепер уявіть собі таку ситуацію. Нас, ми можемо боронитися. Ми маємо юристів, будемо йти до суду, будемо ліквідувати ті всі речі юридичним способом. А тепер ті 33 мільярди, вони попадуть на сотки і тисячі підприємців, котрі не можуть себе боронити. Що вони мають робити? А задача є, власне, дістати ті гроші. І це може бути по ключу політичним, це може бути по ключу якому-небудь, але задача буде виконана. Я зрозумів, до речі, зараз, от коли був так званий податковий майдан, ми в телекомпанії довго думали, показувати це чи ні це, бо нібито це нас не стосується, це більше стосувалося малих підприємців. От зараз я відчув, що стосується. Тому що попри всі ці спроби, новий податковий кодекс, наприклад, дозволяє податковій проводити безкінечну кількість перевірок на будь-якому підприємстві. Отак, як у нас за незрозумілим листом міліціонера прийшла податкова вилучати ті документи чи перевіряти ті документи, які вже вони перевірили два рази, що фактично блокує роботу нашої компанії. І це наслідки от нового податкового кодексу. Я так розумію, що вас теж декілька разів одне і те саме перевіряли. Ну, в нас вже три рази перевіряли, і тепер нам обіцяли, що будуть перевіряти четвертий раз. Ми абсолютно готові до того, щоб вони не тільки четвертий раз, але й 50-й раз перевіряли, скажімо, наші книжки. Ми готові до того, щоб вони навіть сиділи з нашими бухгалтерами і щоденно працювали з ними над тим, що правильно були плачені такси, бо це є наша задача, і ми радо і охочо те робимо. Ми є проти того, щоб вживалися речі, котрі є незаконні, а наприклад, незаконні речі – це примушувати платити до нарахування через факт відкриття кримінальної справи. І на нас вже одну, то вже не перша, першу справу відкрили кримінальну, котра програла, де податкова всі суди програла, і її треба було замкнути. І ми зробили заяву про злочин на податківців за те, що вони зловживали своїм становищем. І будемо далі так поступати. Тільки я говорю, ми можемо боронитися. А що мають робити ті, скажімо, тисячі підприємців, котрі мушуть віддати ті 33 мільярди, а вони не можуть себе боронити? І проблема є також в тому, що в західних країнах, як держава шукає гроші, то вона скорочує видатки на державні пости. Тепер, як в Україні держава заявляє, що податкова має зібрати 33 мільярди, це є абсолютна деморалізація закону. Бо що це означає? Всі вже написали податки, всі дістали, скажімо, підтвердження, що податки добре зроблені, а тепер податкова має прийти і донарахувати 33 мільярди, і вони виконають ту задачу. Це є питання. От, до речі, «Українська правда» пише, що Рада внесла соціалку Януковича в бюджет. Це ті обіцянки, які багато хто вважав, ну, власне, популістськими, там, з невеликих підвищень пенсії. І, звичайно, що на це все потрібні гроші. Ви громадянин якої країни? Я громадянин Польщі і Канади. Громадянин Польщі і Канади. Ну, так. Але робити бізнес в Україні вам самому не набридло? Бо ви ж, мабуть, стикалися з таким багато разів. Ну, я вам скажу так. Моя персональна справа, вона так. Але є більша небезпека. Ми працюємо з великими компаніями. І ті компанії
оцінюють середовище політичне і економічне і кримінальне в країнах, в котрих працюють. І велика небезпека, що, скажімо, ті великі американські majors зроблять це, що зробили в 90-х роках. Вони просто зроблять ембарго і скажуть, що в Україні не можна провадити бізнесу. А це означає абсолютне банкрутство цілої фільмової індустрії. Це було в Україні між 90-м а 95-м роком. І це не є щось, що може не статися. Ми пам'ятаємо тоді підпільні відеосалони, жодного кінотеатру. Абсолютно. Літом того року вийшло розпорядження, яке говорило, що треба диджитал-ключі до кіно робити в Україні. І вони вже сказали, як ви не розвернетеся, скажімо, з тою постановою, то ми зупиняємо релізи всіх фільмів в Україні. На щастя, уряд поміняв це. Але є виразна небезпека, що як середовище буде несприятливе, скажімо, до того, щоб показувати ту фільми, бо це їх, скажімо, оцінка ситуації, їх гроші, скажімо, їх, скажімо, опіння о тим, що ще діє, вони просто підуть собі і вийдуть з того ринку. А от хочу вам таке запитання задати. Вас якось підтримує зараз Міністерство культури, інші українські державні органи, окрім податкової? Бо ви робите корисну річ. Ви, наскільки я розумію, першими почали українські переклади. Ми всі, це тачки ви перекладали чи ні? Так, так. Оце був один з перших таких перекладів. Потім була ціла низ. Ну, ви продовжуєте переклад фільми українською мовою. В тій ситуації культурній, в якій знаходиться українська культура, українські державні органи мали би принаймні вас захистити або якось пояснити податковій, що ви ще соціальну якусь функцію виконуєте. Щось таке було? Я думаю, що там є якби брак координації, тому що з одної сторони, скажімо, цей уряд і цей президент пішов на зустріч кіноіндустрії, і фільми, котрі є здубловані на українську мову, вони є звільнені від податку ПДВ. І це є в кінотеатрах, і це є в дубляжу, і всьому, що робиться, скажімо, з українським дубляжем. То значить, з одної сторони, хтось допомагає кіношній індустрії, а з іншої сторони комусь це не цікаво. То так, якби ліва рука не знала, що права робить. Ну, скажу інший випадок. Три дні тому пані Олена Бондаренко, дуже знаний депутат з партії регіонів. Сьогодні була в нашій студії, до речі. Ну, власне. Наші юристи говорять, прекрасна жінка, дуже чесна, гарна жінка з Донецька. Наші юристи також з Донецька. Но вона в ефірі п'ятого каналу сказала, що на студії Ле Діоен знайшли чорну бухгалтерію на твердим диску. Ну тепер юристи мені говорять, якби це була правда, то це є предмет розслідування і є таємниця слідства. І вона навіть не повинна про це знати. Ну але ми говоримо так. Хай податкова при журналістах і всіх покаже нам цей диск, бо ми перші зацікавлені побачити, що там на ньому є. Можливо, там дійсно якась дивна історія є і нам цікаво це побачити. Хтось шикує ті матеріали, бо я не думаю, що пані Олена Бондаренко займається такими речами. Ну, це схожа ситуація. От у нас перед вами був колишній співробітник СБУ, про якого сказали, що він нібито отримав квартиру, будучи журналістом незаконно, хоча він сам стверджує, що в нього багатодітна сім'я, і він ветеран Афганістану, і мав всі підстави для отримання, Торчин до цього взагалі не має жодного відношення. Але як піар це використовується. Ну, власне, і хтось підготовляє ті інформації, і підготовляє, може, для чесних людей, як для пані Олени Бондаренко, а пізніше це виходить в світ і докажіть, що ви не верблюд. Олена Бондаренко, до речі, сьогодні пообіцяла допомогти нашому каналу в наших стосунках з податковою, написати депутатський запит. Я сподіваюся, що вона це справді зробить. Ну, скільки ви фільмів переклали українською за час вашої існування? Я думаю, більше 200-250 фільмів. Як люди, були дуже багато протестів проти перекладів українською, коли тільки вони вводилися, ми пам'ятаємо цю історію. Як відбулося на ринку ці введення українських перекладів? Ну, по-перше, ринок виростає. По-друге, створилася, направду, дуже гарна команда перекладачів, акторів. Ми працюємо з більше, ми щойно зробили листу, бо в тих обставинах було це важливо, ми працюємо з більше як 500 акторами. Це є потужня. Не так котрі з тих акторів працюють по 10, по 15 разів, а може і по 20, скажімо, в різних фільмах. Є перекладачі, є режисери, є середовище, є високо кваліфіковані люди. Я думаю, з цієї причини, тому що вони працюють, це відбувається вже 4 роки, це успішне, тому їм це важливе, щоб це могло далі існувати. І, можливо, є складно, але, знаєте, завжди в таких ситуаціях мені пригадується
Довженко. Він робив свої фільми в 30-х роках. З одної сторони, йому треба було працювати зі Сталіном, котрий дивився всі його фільми. Йому треба було працювати, скажімо, в складних технічних умовинах, тому що не було техніки, не було інших речей. Но йому треба було бути щирим з народом, для котрого він то робить фільми, бо інакше ті фільми би не перетривали епохи, в яку він це робить. А ця геніальна людина зробила це так, що можна було це зробити. І це надихає. І таких людей є в Україні багато. І таких середовищ є багато. Знаєте, є така красива жінка, письменниця Карпа. Як я бачу, як вона виступає, це надихає. По-перше, красива жінка. Дуже гарна жінка. А як виступає і говорить про мову, як говорить про ті речі, ну це хочеться працювати. Це надихає, це є важливе. А податкова, знаєте, це речі, котрі минає. Але ще таке питання. Був час, коли був лише український переклад. Зараз, я так зрозумів, у законодавчому є в кінотеатрах і російський, і український переклад. Ви витримуєте цю конкуренцію з російським перекладом чи ні? І зараз якось відчувається, куди люди більше ходять? Або для чого звертатися компаніям до вас по український переклад, якщо можна купити в російського дистриб'ютора з російським перекладом і показувати? Це додаткові гроші можна не витрачати. Ну, побачимо, де підуть глядачі, побачимо, скажімо, що, яка є їх преференція. Очевидно, що ми не будемо здаватися, скажімо, це є наше улюблене діло, яке ми займаємо, що ми з пасією до нього підходимо. І ну, нам ті перешкоди, які нам по дорозі відбуваються, не страшні. А я думаю, що з таким, скажімо, потенціалом, який є в тому новому колективі і тих 500, скажімо, акторів, і тих людей, котрі там були сьогодні перед скажімо, кабінетом міністрів, це варто працювати, це є надія. Багато запитань до вас, от одне з них, ну це, скоріше, навіть не запитання, панові Богдану, ви ж розумієте, що закон, що про закон не йдеться, бо банда є банда, ви ж не залишите нас без дублювання, запитує наш дописувач, їм вже недовго залишилося. Ну, як питають так, то знаєте, я не поїхав на Великодні свята, ні одні, ні другі. В нас вдома святкували і латинські, і бо я православний чи греко-католик, скажімо, по суті, не поїхав ні одні, ні на другі свята, лишаюся тут, скажімо, щоб бути, щоб працювати над тим всім. А міг поїхати, скажімо, до родини на свята, відсвяткувати це гідно. Ну, думаю, нині Великий четвер, ми будемо якби милосердно відноситися, скажімо, до всіх тих подій, які відбуваються. Пане Богдане, я дякую вам за цю розмову і за те, що ви робите. Ми будемо висвітлювати все, що з вами відбувається. Сподіваємося, що все ж таки, ну, не просто закон, а хоча б тверезий глузд і совість переможуть в цій ситуації. Абсолютно. І ми з вашим каналом також не будемо здаватися і будемо, ну, майбутність покаже. Дякую. Дякую. Після реклами продовжимо. Отже, ми продовжуємо програму. І наші гості зараз – Анатолій Гайдамака, художник-монументаліст, лауреат Державної премії імені Шевченка, і Петро Олар, журналіст і письменник. Дякую, панове, за цю пізню вечірню розмову. У нас тема така трагічна, ми зараз до неї повернемося, але перш ніж говорити про це, пан Анатолій, я знаю, що на Андріївському звозі ви теж працюєте, так? Ну, я один із засновників, будемо казати, цієї ідеї Андріївського звозу, бо коли в 86-му році люди покидали Київ, то ми якраз з художниками почали Андріївський узвіз. Він був кинутий повністю, там страшне було, було все страшне таке, там будинки рушились, нікому не потрібні були, всі тікали. От ми, декілька художників, почали там робити майстерні. І ця ідея, це я один із тих художників, які я останній зараз залишився на Андріївському звозі. А що зараз там взагалі відбувається, з вашої точки зору, людини, ну, яка зараз, от, була автором цієї ідеї Київського Монмартру? Так от, зараз перетворюється він, не зрозуміло що. Ну, саме страшне, що він перетворюється в офісний центр, просто весь Андріївський звіз. Бо художники вже випалили вогнем, маски шоу вибили. Значить, зараз, ну, я останній доживаю там, значить, а що буде з Андріївським узвозом, це, знаєте, стільки машин, оцих сараїв, оцих гігантських, на Андріївському узвозі давно не було. А зараз, поки ви там просто, ну, ці лексуси просто заполонили весь Андріївський узвіз, так що від нього може бути?
А ви якось реагували на знесення цих будинків, де хочуть будувати цей офісний центр? Тепер вже кажуть, нібито буде не офісний центр, бо власники, зокрема Рінат Ахметов, переглянув свої плани на це будівництво. Ну, це прекрасно, що він переглянув. Хоч залишить про себе якусь пам'ять, не тільки офіси. Країна перетворюється в суцільний офісний, якусь державу. Нічого не виробляємо, тільки офіси будуємо. Що продавати в цих офісах, що робити? І вже, ну я кажу, що думаю, що от єдина вулиця на всю Україну, на 50 мільйонів народу, невже не може обійтись без офісів? Ну поїдьте в яку Чехію, поїдьте в Угорщину, там є вулички, які приємно зайти. Там немає офісів. Бо офіс... Там і немає такої величезної кількості оцих величезних страшних будинків, які... Там приємні маленькі кафе, можна зайти поговорити, галереї. В Парижі, між іншим, 10 тисяч галерей. От. А у нас це таке, теж галереї не виживають, бо комусь треба, де галерея, там треба офіс зробити. Ну, це просто якась катастрофа з цими офісами. Вже на Лесі Українки 20 паруси стоять полупусті, там, ну, не проїхати, не пройти. Хто це все придумує, і які транспортні розв'язки робиться, нічого не розумію. Немає влади в Києві. Тим більше, що і тепер же Андріївський узвіз весь проданий. Там ще немає жодного будинку не проданого. Добре, ну, врешті, нічого хорошого, але добре, що ми з вами сьогодні розмовляємо. Ми маємо змогу поки що, принаймні, вільно про все це говорити. Ваші візитки. Анатолій Гайдамака, художник-монументаліст, лауреат державної премії імені Тараса Шевченка, народний художник України, головний художник меморіального комплексу музею Великої Вітчизняної війни у Києві, автор оформлення державного історико-культурного заповідника на острові Хортиця у Запоріжжі, музеїв Миколи Островського у Шепетівці, Михайла Коцюбинського в Чернігові, Тараса Шевченка у Києві, літературного музею в Одесі, Українського дому у столиці. Народився у селі Волосківці Менського району Чернігівщини. Закінчив Харківське художнє училище та Московське вище художньо-промислове училище за фахом монументально-декоративне мистецтво. З травня 2001 року член Академії мистецтв України. З грудня 2005 до жовтня 2006 був позаштатним радником президента Віктора Ющенка, член Центрального правління Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка, член Народного союзу «Наша Україна». 2006-го був кандидатом у народні депутати від блоку «Наша Україна», 2006 номер списку. Нагороджений орденами «Знак пошани» та князя Ярослава Мудрого 5-го ступеню. Петро Олар – журналіст, письменник, режисер, оператор, директор продюсерського видавничого центру «Арата». Народився у селі Панка Староженецького району на Буковині. Захопився кіно на зйомках фільму Юрія Єлєнка «Білий птах з чорною ознакою». Закінчив журфак Львівського держуніверситету імені Франка. Автор збірки «Екватор світів», де вмістилися найкращі новели, кіноповісті та вірші письменника. Був редактором газети «Форум», що виходила в Італії українською, російською та італійською мовами. Був режисером фільму про В'ячеслава Чорновола «Вибір». 85-го року зняв одну з найкращих короткометражок СРСР «Справа життя». Навчався у московському ВГІКу, захистив дисертацію в Українському вільному університеті в Мюнхені. Ну, дякую за те ще раз, що ви до нас прийшли. Ми окремо, нам є про що поговорити, і ми будемо вас запрошувати. А зараз хотів, щоб ми трошки торкнулися тієї теми, яка, власне, стала причиною нашої розмови. Чернівецька трагедія 41-го року. Що там відбулося? Ну, мабуть, я розкажу, бо я тільки звідти приїхав сьогодні. І справа в тому, що 1 квітня, коли була 71-ша роковина, я там був на місці цього року. І боляче, що залишилась одна людина, яка пережила ту трагедію. Я привіз цього пана Михайла туди, і на мій превеликий жаль, йому навіть слова не дали. А там було страшно, там спровокували те, що сказали, що Жуков в Чернівцях дав добро, що всі, хто напишуть заяви, можуть вільно покинути, хто не задоволений. А чому Жуков? Жуков в той час там був? А він був якраз в Чернівцях. І що можуть покинути кордон СССР і перейти в Румунію.
І дуже багато, одні свідчать, ми в Румунії з Анатолієм Васильовичем були, свідчать, що десь 10 тисяч зібралося з хоругвами, з дітьми, з усім, і пішли, там буквально 2 кілометри до кордону було. Вони пішли, і з вишок їх з кулеметами зустріли, і, ну, одні кажуть, що там десь 70% тисяч 6-7 положили, а інших зразу у вагони і на Сибір відправили. Про цю трагедію мені розповів от тодішній, він юний був, нині герой України, Василь Березовський, Григорій Васильович Березовський, якого юного тоді заставили на прицепі комсомольця, на тракторі розгортати ті будинки, щоб вже люди ніколи не вернулися туди. І ця трагедія, значить, і Березовський, і я розказали Анатолію Васильовичу, і більше як рік тому назад, чи два роки вже, більше як два роки, Анатолій Васильович за одну ніч, як він каже, створив геніальний меморіал, який на сьогоднішній день зацікавив більше румунів і не знаю, кого в Європі, навіть в Брюсселі, ніж нас на Україні. Ми ходили з ним до Чернівецької адміністрації, хотіли показати губернатору там Папію Михайлу. І він навіть не знайшов, передавали листи, передавали копії. Він навіть не знайшов можливість, щоб з такою людиною, як академік Гайдамака, поговорити. У нього він зайнятий, все справи, справи. І мені боляче було тепер, коли було там роковина, коли зійшлися люди з навколишніх сіл добровільно принесли, навіть спекли оці перепічки принесли, щоб дати запоману, задушити їх, свічки запалили, дзвони дзвонили. Ніхто з обласної адміністрації з такого рівня навіть не завернув туди. Навіть не прийшов покласти вінок. Була консул Румунії, було, здається, що іншим державам з Європи більш це потрібно, тому що наші земляки, буковинці, вже тоді відчували, що треба йти в Європу. І вони зробили крок до Європи, а їх, як лебедину з граю, розстріляли. Про це якраз Анатолій Васильович і зробив. Анатолій, ви коли дізналися про цю трагедію? Ну, це ж мені Березовський розказав, ну, років 5 тому назад вже. Як він на бульдозері їздив, возив мене по цим селам. І ми зараз були по цим містам, де там є залишки, ну просто ями, погреба залишились. Ростуть дикі яблуні, вишні. Там видно, що тут було село, а зараз все рівно. От. Ну, це мене дуже вразило так. Я дійсно за одну ніч цю ідею придумав. А в чому ідея полягає? В нас є це на відео? Чи... Є на відео. Давайте ми подивимося зараз відео і тоді продовжимо говорити. Анатолій Васильович, отут в лісі тисячі душ залишилися навічно. Що б ви хотіли сьогодні сказати цим душам? Ну що, вибачитись за те наше покоління дідів, які це створили, і що вже віддати їм належну шану і пам'ять, щоб сюди хоч би люди приходили, хоч би, знаєте, залишилось в пам'яті. Якщо ця інформація несеться далі в покоління, то вони ще й не померли. А якщо так стерти з лиця землі, з пам'яті, то вони тоді вже дійсно загинули. Пане Анатолій, у вас є якісь малюнки, ескізи цього меморіалу? Та, ну, там вже показали. Значить, ідея цього меморіалу така, що клин журавлів, який летів до Європи, його збили. Він упав на землю всю. Цей меморіал в протязі до 3 кілометрів йде. Бо він з нашої території. Спочатку я його робив як на українській території, а потім, коли показав румунам, то вони захотіли почати з Румунії сюди, на Україну йти. Значить, і він тепер йде вже на протязі 3 кілометрів. Це такий меморіал, який в Європі немає такого. Але трагедія теж була така. Ну, це не тільки для першого числа, це всім депортованим людям, які
20 років їх вивозили з Західної України. Тим більше, що я от у цьому році, в тому році працював у Західній Сибірі, робив музей міста Кагалин, і випадково там директор цього музею, дівчата, вони знайшли цих людей, випадково просто, вони самі по собі це робили, знайшли людей цих, яких депортували з Чернівців. Там села вказані, все. Там, і хочу сказати, що там не тільки румуни, там і українці, і росіяни, і, ну... Там взагалі такий цікавий регіон, оскільки там старовіри живуть в Білій Криниці. Це... Ну, старовірів, кажуть, якось не тронули, бо... А... Всіх інших німців, там всіх загребли і просто вивозили, 20 років вивозили до Сибіру. Зараз вони розкидані. І розказували люди, ці очевидці, які там уже зараз живуть, їхні нащадки, що як їх везли, на баржі посадили, вигрузили з цих вагонів. Там, між іншим, в меморіалі задумано музей в вагонах. От. І як їх викидали. Це Березово, там, де куди Менщикова зіслав Петро. Угу. Це якраз ці місця. Значить, як їх потім пересадили на баржі, так вдовж річки тягнули, візьмуть партію, викинуть на берег лопати, топори і далі поплили. І так три такі посілки зробили. От вони зараз є ці. Це взагалі така жахлива історія. Чому в нас мало про це говорять? От ми знаємо, ну, в принципі, це масова трагедія, тому що масова. Це розстріляні там тисячі людей. Тисячі. І в Румунії про це, до речі, згадують. Мені здається, що більше, ніж у нас. От чому? Як ви вважаєте? Там згадують, там навіть книги вийшли. Ми зараз теж з Анатолієм Васильовичем спробували зробити книгу, яка от скоро вийде. Ми не приурочуємо її до дат, ні до чого. Просто про цю трагедію треба пам'ятати кожен день, і щоб пам'ятали і праправнуки тих. Чому у нас? Ну, яскравий приклад тому, коли ми з Анатолієм Васильовичем якраз зустрілися з головою адміністрації, от тої району, де це знаходиться. Він каже, нам більше нічого не треба, у нас там є оцей дзвін, капличка, і нам більше нічого не треба. Ну, я поцікавився, чому. А не треба, бо тому що, ну, всі люди, які там живуть, знають, де його дід служив, ким його дід працював. І тому його не треба. Тому що оте, що було... 60 років чи 70 років тому назад, воно продовжується сьогодні. Я останні 12 років прожив в Італії. Ви думаєте, оці мільйони наших, які поїхали в Італію, це не та ж сама, ну, спровокована тут депортація, от щоб кращі жінки, які мали тут народжувати дітей, поїхали туди, щоб руйнували сім'ї, щоб діти залишали. Це інша тема, але це одного такого ланцюжка є, і це продовжується, і буде продовжуватися, поки ми всі не поставимо цьому крапку. Пам'ять повинна бути чистою. І коли буде чистою пам'ять, тоді не буде повторюватися таке в інших проявах. Пане Анатолію, от я відкрив тут ваше інтерв'ю, вже не нове, 2008 року, яке називалося «Я не хочу жити в цій країні». І хотів вас запитати взагалі-то про... Це правда. Це просто страшно жити в цій країні. Ну, але ви живете? Ну, живу, то, бо я патріот України. Але у вас завжди нібито були непогані стосунки з владою, тому що ви робили такі об'єкти, які досі, ну, і з радянських часів, потім, коли Віктор Ющенко був при владі, теж кажуть, що ви навіть його малювати вчили, так? Ну, при Ющенко, при Вікторі Андрійовичі я зробив менше всього. Так що мені щось закидає, що я прямо там наробив багато чого, я нічого не зробив. А от якщо... Меморіал Голодомору, да, це ясно, а більш нічого. Ну, я думаю, що ні, ну, це... Ні, герої Крут, ну, це вже так, само по собі. Меморіал Голодомору це вже немало, це принаймні те, що залишиться, куди досі ні, приходять немало, люди? Ні, да. Я так і то не можу довести до кінця зараз. Так що він зараз так, полуфабрикат. Як ви вважаєте, от, що відбувалося з українським мистецтвом і українською культурою в радянські часи? От, ви, як людина, тоді, яка тоді досить багато творила, але це було таке заідеологізоване, скажімо, ставлення мистецтва. Що почало відбуватися потім і що відбувається зараз? От, художник і нація, і країна, які стосунки були, які вони зараз? Ну, раніше була ідеологія. Це, і комуністи давали гроші на ідеологію, хоча мистецтво це було не так важливо. А зараз просто гроші. Зараз ідеологія не потрібна нікому. Зараз от навіть з цими меморіалами і з іншими дуже складно пробитися в Україні, бо ще живі нащадки цих комуністичних, як сказати, залишки комуністичного мислення, що скільки люди голосують за комуністів. Колись мій батько
І всі от Сталіна носяться з ним. Мій батько в 53-му році, коли Сталін помер, зараз я вже можу говорити, бо його нема живим, він сказав, вони так сиділи з своїми хлопцями, їм було по 40 років, вони прийшли з фронту там, значить, кажуть, на кінець цей гад здох. Так це в селі люди так мислили в 53-му році, а зараз носяться з цим Сталіним і Леніним. От тому зараз... Але ви ж самі створювали музей Леніна, фактично. А це була яка ситуація? Попробуй його не створювати. Значить, щоб де б ти був. Ну, ми ж іншим цей музей Леніна створювали самі молоді художники на той час, які були самі націоналісти. Володя Прядко, Микола Малишков, Віктор Григорьов. Це самі були, ну, як сказати, ну, настільки українські, що я не знаю, за нами КГБ там дивилося все. Але тоді дійсно було як. До нас робили цей музей дуже великі партійні, але вони провалились. І тому зараз я питав у цього чоловіка, кажу, чого ви нас викликали, нас таких антипартій. Я ніколи не був в партії в комсомолі. Я в Москву поступив, не будучи комсомольцем. Цікаво. Абсолютно. Це мені батько як сказав, я так виконав. От. Але музей Леніна запросили. Ну, я робив як творча, як абстракції, такі, знаєте, як інсталяції. От зараз таке слово інсталяції. Без всякого там ентузіазму, але я зробив 48 варіантів вестибюля, щоб там не було Леніна. А основний був варіант, оцей Ленін на Бессарабці переноситься туди, якби ховається, і звільняється в нас бульвар. От, це навіть Жариков був головний архітектор, він казав, ну це класно. І затвердили в Києві цей варіант. Ну це ми говорили, що це там, ну, пафосні слова, хоча в душі було зовсім друге. Mm. От, так що, ну це було така, той дядько сказав, каже, тому що ми знали, хто що може робити. Зараз цього немає. А яка взагалі з ваших робіт для вас з мистецької точки зору, з якоїсь особистісної точки зору, найдорожча? Найдорожча, значить, ну, у мене такі три знакові роботи. Це музей Островського в Шепетівці. Це теж така програмна робота, знаєте, тобто вона як комсомольська така. Але там це був прорив в музейній справі. Після цього пішло зовсім інший напрямок в Європі і у нас в музейній справі. Раніше була вітрина, то що зараз деякі роблять, музей Канєва, значить, зробили. От вітрина, там експонат поставився, а це було абсолютно нове мислення. І про нього стільки було написано, але не в Україні. В Україні про мене нічого не пишуть. От. Я працюю зараз в Росії. Багато. Основні об'єкти Росії я роблю. Знам'я Побєди, зал Знам'я Побєди, який виставляється за 70 років, мене запросили. Після того, як по Москві всі архітектори провалились. Ну, може тому, що в Росії все ж таки існують проекти, які пов'язані так чи інакше з їхньою національною ідеологією. У нас просто таких проєктів зараз немає. Після того ж пам'ятника меморіалу Голодомору, який ви робили, нічого іншого не створюється. Ну, вони знали, що я меморіал Голодомору робив, ну, то запросили мене Знам'я Побєди робити. Цікаво. Так що, знаєте як, я поступив в Москву не комсомольцем. Так що це ж воно як цікаво в Москві. Так, ну, от як вважаєте, з цим проєктом про Чернівецьку трагедію на рівні держави, ви це малювали, у вас з кимось були розмови, переговори, вам хтось обіцяв, що цей монумент буде? В Україні нікому це не треба. Крім деяких людей, які ентузіасти. Оце якраз... Да, а це би, воно, знаєте, цей меморіал примирив би Румунію зараз. Ну, знаєте, у нас там, хоч самі румуни, великі, високі люди, сказали, що цей меморіал зробив би примирення, так як з Польщею у нас вийшла там львівська ця проблема, знаєте, Орлята. Мені здається, що там то національно загинули, наскільки я розумію, і українці, і румуни, але мені здається, що немає значення, хто за національність ці люди. Це ж живі люди. Живі люди, які загинули на нашому. Що вони всі були православні, з хоругвами йшли, з хрестами, і по ним палили цими мінометами, так. І це, знаєте, це, мені здається, два типи меморіалів. Меморіал ідеологічний і меморіал, пов'язаний з людськими життями. Ну, а як же, да. І це, тим більше, що після 39-го року, коли вже
прийшли з хлібом солью, зустріли їх, а потім через місяць зрозуміли, хто до них прийшов, які друзі, то цей меморіал треба поставити в Західній Україні, щоб не було цих питань. От що, що зробила влада за ці роки? А це взагалі найбільша трагедія в Західній Україні за своєю масовістю? Вона, думаю, що найбільша. Ну, вона ж включає всю депортацію. З усієї, ми не тільки робимо, це буде меморіал, присвячений всій Західній Україні, Буковині, допустим. І ще в другому місці, там вже десь розстріляли. Там ще є одного. Ще є це не один, випадок. Там ще через якийсь час ще розстріляли пів села. В іншому, лівіше там село Лунка є, і там пішли ще люди, і ще розстріляли, вже не в той день, в інший. Ну, ми знаємо, що було під час переселення між Україною і Польщею, ці різноманітні ситуації. Що було потім, коли розстрілювали в'язнів в таборах і в тюрмах Галичини. Тобто прикладів масової загибелі було дуже багато. Але тут справді тисячі людей були розстріляні з кулеметів фактично відразу це, в один така день. Така провокація була зроблена. Значить, і ще з таким казуїстським злобою такою, що 1 квітня – день гумору. Розумієте? Дякую вам за цю розмову і побачимося ще, а ми продовжимо після реклами. Дякую. Продовжуємо нашу програму, вірніше завершуємо вже її, підведемо, підіб'ємо підсумки СМС-голосування, яке було в нашому ефірі. Ми вдячні вам за те, що ви берете в ньому участь. Які результати цього смс-голосування? Я сподіваюся, що зараз ми це побачимо на екрані. Ось ви бачите, режисер мені зараз підкаже. 75% вважає рідною українську мову, 12% вважає рідною російську мову і теж приблизно стільки ж і російську, і українську. 0,6% з тих, хто взяв участь в нашому опитуванні, рідною вважають інші мови тих людей, які живуть на території України. Ми недаремно поставили це запитання. І дуже вдячні вам за відповідь. 10 тисяч людей взяли участь в ньому. Ви підтримали нас. Ця підтримка для нас дуже важлива. Ви висловили свою точку зору. Для нас дуже важливо бачити, хто ми є. Тому що коли ми дивимося в екран і розуміємо, краще розуміємо, хто ми є, тому краще розуміємо, які власні права ми можемо обстоювати і які права для своїх дітей, яким би нам хотілося, щоб теж жили в Україні, ми відстоювати повинні. Зараз ми покажемо вам дуже цікаву розмову. Розмову нашого польського кореспондента і колеги Мартіна Войціковського з польським істориком і публіцистом Богомілою Бердиховською. І Мартін, і Богоміла є поляками, але говорять українською мовою, тою, яка є рідною для більшості людей, які взяли участь в нашому опитуванні, тою, яку поважають інші люди, для яких вона рідною не є, так само, як ми поважаємо наших глядачів, які спілкуються російською, російською, українською, всіма іншими мовами. Але все ж таки приємно, коли тебе поважають. Коли поважають тебе, то ти поважаєш інших. Розмова ця буде про історика Івана Лиська Рудницького. В Польщі вийшла його книжка, яка називається «Між історією та політикою». І після цієї розмови Мартіна і Богоміли, дуже великих друзів нашого телевізійного каналу, ми покажемо прем'єру пісні, в нашому ефірі, принаймні, це прем'єра, пісня Галини і Лесі Трильнюк, композиція «Хлопчику-хлопчику», слова Оксани Забужко, музика Леся Трильнюк. Це нова програма «Дорога зі скла» проєкту «Трильнюк-сестри». А я з вами вже зараз прощаюся до наступного четверга. Сподіваюся порадувати вас приємними новинами і приємними розмовами. Хай цей тиждень буде хорошим. Веселих вам свят, хорошої Пасхи. Зустріти це свято в родині, згадати про хороше, посміхнутися, ну і далі, щоб все було добре. До побачення, до наступного четверга. Добрий вечір, мені звати Марчін Войчховський, програма «Київ-Варшава-Європа». Сьогодні у нас у гостях Богоміла Бердиховська, дуже відома приятелька України і спеціаліст по українським питанням. Я б хотів, щоб ми розмовляли про книжку Івана Лисяка Рудницького «Між історією та політикою», яка вийшла у Польщі. Хто це такий Іван Лисяк Рудницький і для чого ця книжка є настільки важливою? Іван Лисяк Рудницький – це одна з найбільш цікавих персон української діаспори, причому він вродився в 19-му році, ще тоді у Львові, в такій дуже цікавій галицькій сім'ї галицьких інтелігентів.
Його мати Мілена Рудницька була ініціаторкою і лідеркою жіночого українського жіночого руху у Хавичині. Його батько Павло Лисяк був послом до австрійського, а пізніше польського сейму. До речі, Мілена Рудницька також була послом до польського сейму. І зрештою є такі, такі розповіді чи анекдоти про неї, що коли вона починала виступати в польському сеймі, то ціли всі депутати збігалися, щоб послухати, тому що всі знали, що вона буде дуже гостро і дуже принципово виступати. А вона виступала польською чи українською? Польською мовою. Зрештою, то є така сім'я, в якій говорилося свобідно, не тільки українською і польською, але також німецькою, французькою мовою. Просто інтелігенти зразка 19 століття. Сім'я Мілени Рудницької винятково цікава, тому що властиво вона дала Україні таке п'ятірне гроно визначних інтелектуалів. Брат Мілени Рудницької – це патріарх української журналістики Іван Кедрин Рудницький, який також після війни опинився на еміграції. Інший брат Мілени Рудницький, Михайло, дуже визначний і поет, і літературознавець, він залишився після Другої світової війни в Україні, у Львові, він працював в Львівському університеті. Ще інші брати Мілени Рудницький, це Антін, композитор, там був ще юрист. Одним словом, винятково, як на українське середовище, а зрештою не тільки українське середовище в Хавчині, це абсолютно виняткова сім'я. І чому цей якраз син Мілени Рудницький, Іван Лисяк Рудницький, чому він такий важливий? Тому що властиво він був континуатором, продовжувачем деяких ідей, які були закладені до нього через таких визначних людей в історії української думки, як В'ячеслав Липинський, перш за все, але також Михайло Драгоманов. Очевидно, з першого погляду могло б здаватися, що це екзотичне поєднання, тому що Липинський був творцем такої державницької школи української історіографії, а Михайло Драгоманов це патріарх чи батько українського соціалізму. Попри те, Лисяку Рудницькому вдалося брати із одного, із другого то, що найбільш цікаве. Після війни Лисяк Рудницький кілька років був в Європі, а пізніше переселився до Сполучених Штатів Америки. Після чого почав жити і працювати у Канаді. Між іншими був співорганізатором Канадського інституту українських досліджень. У Едмонтоні. Так, на університеті Альберта. Так. Але очевидно, його вага чи його роль в українській історії полягає не на тому, що він організував цей Канадський інститут українських досліджень, тільки на вкладі в інтелектуальний розвиток досліджень над українською історією. І тут треба сказати, що деякі ідеї Лисяка Рудницького, які він сформулював як перший, серед українських істориків, властиво стали з протягом часу чи з бігом часу стали абсолютно панівними. Такою ідеєю, яку заклав Лисяк Рудницький, і за допомогою якої тепер властиво в більшості інтерпретується історія України, це ідея України як держави, як суспільства, як нації, яка є між Сходом і Заходом. Причому дуже важливо в усяка те, що він доповнював
цю констатацію, що Україна є між Сходом а Заходом, міцним переконанням, що між Сходом і Заходом, але безперервно вона є членом сімі європейських народів. Так. Тобто для нього не було сумнівів, так, чи Україна це є, чи Україна, українці це є частина євроазіатського якось простору і якийсь спадкоємець східних степових традицій. Для нього це було очевидно, що це є Європа. Я б хотів, щоб ми ще повернулися до Львова, до війни. Він був студентом Львівського університету. Я знаю, що як людина з українськими корнями і ще з єврейськими корнями, тому що у сім'ї також єврейські корні, ну, він мав багато проблем. У чому вони полягали? Значить, багато проблем, я б так не сказала. Натомість були такі події в Львівському університеті, коли доходило до конфронтації, до фізичних розправ між студентами різних національностей. І між іншими, Лися Грудницький в одному такому випадку потерпів. Причому він вмів розрізняти те, що є ефектом діяльності і думання крайнього, так? А тобто те, націоналістів, так? Так, так. Тобто він мав дуже таке виняткове чуття, що це є націоналізм, а що це є справжня культура. І попри справді складну ситуацію в Львівському університеті в довоєнному періоді, це взагалі не позначилося на його думці, яку він плекав, формулював, представляв своїм читачам після війни. Мені вражає те, що дійсно після війни у своїх творах він готовий до співпраці з поляками, з іншими націями. Тобто багато людей цього часу, багато патріотів, вони вибрали націоналістичний шлях. Шлях націоналістичної ідентичності. Добре, що ви про це згадали, тому що Лися Грудницький належить не до такої великої когорти українських інтелектуалів ліберального кола. Це дуже важливо. Тому що попри те, що вони були в діаспорі в абсолютної меншості, вони створили такі речі, які функціонують і до сьогодні, і які є, чи можуть бути, гордістю взагалі українців. Кого я маю на увазі, крім Лисяка Рудницького? До тої когорти лібералів треба зарахувати, перш за все, професора Омеляна Пріцака, який, по суті, створив Інститут українських студій в Харвардському університеті. Тобто цей осередок, який тепер не має жодних сумнівів, один з найбільш прогресивних центрів українознавчих досліджень у цілому світі, це діло рук Омеляна Пріцака, якому тоді допомагав інший ліберал, професор Ігор Шевченко. До речі, Шевченко має польський слід в такому сенсі, що він вродився в Варшаві. В сім'ї емігрантів, петлюрівців, він навчався, це ціла його початкова школа і гімназія, це Варшавський університет. До тих лібералів треба також зарахувати померлого в минулому році професора Богдана Осадчука, який дуже добре знаний, і популярний у Польщі, і думаю, що має також своїх прихильників в Україні. І треба було б ще додати професора Ярослава Пеленського. Очевидно, це не вичерпує проблеми чи темату українських лібералів. Але треба підкреслити, що попри те, що це був відносно невеликий гурт людей, вони з одного боку створили інституції, а з другого боку вони запропонували інтелектуальний дискурс, який і досі також впливає на внутріукраїнські дебати. А чому зараз ми менше чуємо про лібералів, про ці осередки, які були дуже впливовими, але все-таки націоналісти, вони холосніше, тобто більше чути про націоналістів. Я думаю, що це вони, чи вони більш активні, чи більш впливові, як це пояснити?
Я б сказала так, що перш за все ліберали, оскільки так поєднувалося в українському випадку, що це були професіонали найвищого рівня. Угу. Вони дуже успішно інтегрувалися в свої там діаспорні середовища, тобто американське, німецьке чи канадське середовище. Вони, очевидно, працювали цілий час на розбудову українського інтелектуального простору, але з другого боку вони плідно функціонували в американських, канадських чи німецьких університетах. Mm-hmm. І після здобуття Україною самостійності, в більшості випадків, вони залишилися при своїх інституціях. Mm-hmm. Були спроби перенесення, ну, наприклад, професор Омельян Пріцак намагався побудувати окремий інститут в рамках Академії наук України, так? Йому вдалося створити інститут, але цілий проєкт успішним не був. Але загалом було так, що ліберали залишилися при своїх діаспорних інституціях. Mm-hmm. Натомість відносно велика частина націоналістів запрограмувалися після 91-го року на або повернення в Україну, як, наприклад, Ярослава Стецько, або на творення таких інституцій чи таких можливостей, які б могли впливати на те, що діється в Україні. Okay. Тому, і зрештою, я пам'ятаю, що в певному моменті професор Мирослав Маринович мені розповідав свою розмову з діаспорним українським націоналістичним діячем, де він з докором йому казав, що ви дали Україні? Роздори, які між вами були в діаспорному періоді, так, після Другої світової війни. Я думаю, що варто нагадати, що Лисяк Рудницький був також приятелем Єжи Гєдровича, головного редактора «Паризької культури», і часу від часу він публікував свої роботи. Це дуже важливо. Це дуже культурі. Важливо. Він так дуже багато не публікував. По суті, він опублікував в «Паризькій культурі» один текст, «Новий Переяслав». Але його роль в тому, що діялося в паризькій культурі, полягає перш за все на тому, що він зробив як такий добрий радник головного редактора, тобто Єжи Гєдровича. Тут абсолютно дуже цікавим джерелом для тих, які хочуть дізнатися, як ці взаємини виглядали, є кореспонденція, листування Лисяка Рудницького і Єжи Гєдровича. Це листування також доступне українською мовою, було видане кілька років тому київською критикою. І на чому полягав цей вплив? Перш за все на тому, що Лисяк Рудницький Гєдровичу писав, чим Гєдройц, як головний редактор польського журналу, повинен зайнятися. Тому що і для одного, і для другого було абсолютно очевидно, що рівень знання серед поляків української історії, української інтелектуальної думки, українських проблем є дуже низький. І якщо ми не зробимо чогось, не зробимо якогось прогресу в цьому випадку, то буде проблема. І Гєдройц справді намагався виконувати різні сугестії, різні поради, які Лисяк Рудницький йому передавав. І я скажу так, що ця збірка есе, до речі, вона є зроблена на підставі двотомника, який в Україні з'явився на початку 90-х років. Цей двотомник називався «Історичне есе», і його редактором був професор Ярослав Хрицак зі Львова. Ця книжка має бути першою з цього списку, про який думає видавець цієї книжки, тобто Колегіум Європи Всходній, Колегіум Східної Європи, яке розташоване у Вроцлаві. Колегіум прийшло до висновку, що, очевидно, теперішні поляки набагато більше знають про українців, між іншими завдяки пресі, завдяки також виборчій газеті, в якій ми тепер є. Але треба показати також полякам
історію деяких інтелектуальних, не знаю, дискусій, дебат, тому що сьогодення і майбутнє має свої корені в минулому. І чим краще ми зрозуміємо минуле, тим менше будемо мати проблем з тим, що сьогодні і що завтра буде. Тут у польському виданні Адам Міхнік, який рекомендує цю книжку читачам, польським читачам, пише, що треба обов'язково читати цю книгу, якщо хочемо зрозуміти Україну. Дійсно це так, тобто це настільки важливо. Я думаю, що ми трошки недооцінюємо роль Лисяка Рудницького у інтелектуальному плані. Я маю, то є дві різні речі. Коли йдеться про польський контекст, то важко доцінювати або переоцінювати, тому що це, по суті, перша книжка Лисяка Рудницького, яку польський читач буде міг прочитати, з якою польський читач може познайомитися. Натомість я мушу сказати так, що Лисяк Рудницький завдяки саме тому двотомнику, про який я вже згадувала, тобто про історичні есе, завдяки тому двотомнику, десь в першій половині чи до першої половини 90-х років був дуже популярний в Україні. Але тепер я також бачаю спад. І зрештою, як коли ми вже є в українському телебаченні, то я сказала, що мені здається, що вже найвища пора, щоб цей двотомник, історичне есе Лисяка Рудницького, було повторне видане в самій Україні. Тому що це є писання Рудницького, це є досконалий приклад, як можна будувати тексти, які є зрозумілі, інтелігентні, а навіть блискучі, і до того всього ще мудрі. І в останнє запитання. Це перша позиція у бібліотеці української думці 20-го століття, яка буде виходити польською мовою. На вашу думку, як інші деякі є абсолютно очевидні. Тобто, я на початку сказала, що Лисяк Рудницький був продовжувачем перш за все державницької школи В'ячеслава Липинського. Чи можна уявити розмову про інтелектуальну, українську інтелектуальну думку без Липинського? Не можна. Чи можна уявити таку думку без Драхоманова? Не можна. Можна? Не можна. І так далі, і так далі. Мої особисті побажання, вони не пов'язані безпосередньо з історією думки. Вони пов'язані з двома книжками, які я вважаю дуже важливими взагалі для і української історії, і для історії Східної Європи. Я маю на увазі перш за все спогади Надії Суровцевої і щоденник Сергія Єфремова. І так мрію, що може в рамках цієї серії з'явиться і одна, і друга книжка. Пані Богоміло, дуже вам дякую за цю розмову. Хочу нагадати, що ми розмовляли про книжку Івана Лисяка Рудницького «Між історією та політикою», яка зараз вийшла польською мовою у Варшаві. Дякую. Оксана Забушко, музика Лесі Тельнюк. Хлопчику, хлопчику. Хлопчику, хлопчику, знято з підрамника полотна надій моїх юних загріш. Твого обличчя глевка кераміка, все, що маю писати вірш. Не цілування по темних скверах, мокрих прилавків березовий сік. Я ж тепер вся в фешенебельній скверні, котрі наймення бальзаківський вік. Хоч ти очима всю мене вимуч, хлопчику, хлопчику,
це вже не те. Я ж розжилася на власний імідж. Мені вже троянди шлють у готель. Але з липучих вогнів ресторанний, з високогір'я сяйних авансен, виношу мов зяючу ніжну рану. Твоє сире півдитяче лице, де велиці круто і губи вперто, без жодної скази, аж вогке, а все ж з таких проступає готовність на жертву, як внутрішній відсвіт майбутніх пожеж. Стоять у зіницях засльозені свічі, і ще ти зостався такий один. Я впізнала тебе в обличчя, пам'ять у генів і сновий дім. Ремчу неначе автокатастрофу, раптом угледіла на бігу. Такий медальйонно ліплений профіль в юності міг би носити богун. І ти ковтаєш клубок гарячий, ти бесіще збор сані мерехтінь. Хлопчику, хлопчику, я тебе бачу, але не можу застерегти. Хлопчику, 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 я тебе стерегти. Хлопчику, хлопчику, знято з підрамника полотна надій моїх юних загріш. Твого обличчя глевка кераміка, все, що маю писати,